Hello.
I say what in the noise. I think we're getting closer. Oh, to the middle of the zone. Oh, despite my heart is frozen, I hear. I say what in the noise. Капец, божухна, я мікрафон не разм'юціў, выбачце, божухна, я з усімі завітаўся. Яшчэ раз дзякую вялізны за 5-й месяц, Влад. Дзякуй за падарунковую паркан да пані Джэйн, вельмі прыемна. Фоксі вітанушкі, Локі вітанушкі. Так, Джэйн вітанушкі, Локі чакаем. Праз 10 хвілін. Так. Божухна, да які Вальхейм? Так, божухна, зараз. Як заўсёды, разгубіўся цалкам. Так, дзе ў мяне захоп браузеру? Ой, щось не тое. Так. А що яно не може знайсці? Халера така. Во. Що, я шукав потрібний браузер. З рехом. Так. Так, музыка з герояў. Я вельмі выбачаю за дурасць. Так, хто хоча далучыцца, можа заходзіць у дыскордзік, но я просто туды спасылку скідаю на гарцік. Зараз чакаем яшчэ на людзей, чаціку зараз Фоксі далучыцца. Камыла, пойдзеш з намі? Хто яшчэ хоча? Ну.
Чисто падрыхтаваўся. Ага, о, бачу. Так. Гэта Анікамела. Анікамела, гэта ты? Побачу, як воно. Не. А хто? Я кагось перацягнуў? Не ведаю, хто гэта. Так, альбом, мабыць, прасцей будзе скінуць спасылку менавіта прымацаваць. Не абавязкова, не абавязкова штосьці казаць, просто дзеля спасылкі на гарцік, хто хоча далучыцца. Мабыць, прасцей будзе. Так, ну, Ага, я розумію. Так. Чуємо. Так, у основному текстовому каналі. Не. У гостявым тэкставым канале. І апошняя спасылка на нашай лобі у гарціку. Месца я шыю. Вітаночки, Олег. Вітаночки, невідомо ход. Працює, Фоксі. Так, тут такое уже столько людей у дискордику. Долучайтесь до лобби. Спасылочка у гостявым текстом. Все. Так, мне зараз кое-чего треба выправить. Так, Локи, бачим. Локи, танчки. Локи, а ты будешь в дискордик заходить? Тем тут такая. Я уже не разумею. Організовувати ось гадкі Поясніть для не дуже розумних людей, де та спасилка, я не можу знайти. І гостєвим чатіку. Я, до речі, увесь гэты час дискорд не вывел. Божухна, я дурний. То поки я сам з собою розмовляв, да? Ні, це не чутно. Ні, в сенсі, що я з Шагрейлівським стримом криху питався взаємодійничати. Ну, я вибачаюсь, я як завжди розгубився. Нічого. Так. Будь ласка, О, там я помираємо. Так, чекаємо яшчэ на гульцоў, яшчэ есть 6 слотаў. Ой, кутки частей не працює. Сколько у меня засталось туток гэтых ваших зарадаў блютутных? 44. Ладно. Некая дзіўная музыка. наводчики подлічваюцца. Так, Компания люто веселая собралася. И это яшчэ не ва ўсіх ёсць мікрафоны. Некаторыя у цішыні будуць маляваць, я бачу. Ага. Так, у мяне. Зараз я хуценька дискорд перезапушу. Почекайте. Так, у якосці адміністратора у мяне просто не падхапляецца. Я не вывеў на гэтую сцэну циклік мьюта ў дыскорду.
Ой, зараз долучив. Мне кажуть, мой один самоданний глядач уже записав, що мене не кормять і не поють. Тому ніколи не Так, поздно. я зараз іншу музику включу. Все, просто потрібно було в Дискорді позначити, що... Влад, гук дублюється, бо ти його чуєш і про Discord, і про стрім. Треба, напевно, Ну, чисто одне є місце таке. зам'ютити. А, Ага, за що? Подрозуміти. Ну, ці так. вітаночки, Сереж. Сереж, хочеш з нами у Гартик? Вітанки усім. О, Не Локі, пужайтеся, вітаночки. Локи, вітаночки. Не пужайтеся в моїх малюнках, это буде, хоча за все. Это може... А в Гарліке можна планшетом користатися? У мене ж є планшет. Я користаюся. Певно, можна. Ну, ён же з браузера. І ён Я не думаю, що падтрымлівае буде. планшет. Ну, то Ну, бок, натиск він не буде підтримуватися, але водити Так, ручки як все-таки, напевно, це- почти буде. Чекай, якщо це браузер, то ти можеш хоч з телефону, хоч з комп'ютеру, хоч з чого малювати. Ні, маю на увазі графічний планшет. Усьо, я вірю. Ну, я теж з графічним планшетом зараз. О, так буде зручніше малювати просто. Я, конечно, розумію, що натиск він не буде відчуватися, але, ну, типу... А, руки- так, Сережа вже з нами. Там А настільки Ніка Мила з нами. по-простому все це малювати, що майстерпіс не вийде. А я не вмію майстерпіс, все нормально. У мене планшет, бо я люблю гаджети, а не тому, що я мастак. Приблизно та сама ситуація. Планшет чисто купувався для того, щоб в фотошопі було Ага. легше працювати. Ну, я Буде криху веселей. програмуванням гулень просто займаюся, і ось Так. час від часу. Ну що, хтось ще хоче шетику? Не вельми добре. Так, колькі нас тут тако у каналі? А, якраз 9 її і 9 у вольні. У вас жадаючих нема долучитися? З ваших стримів? Спадарства з майго стрыма ці ёсць жадаючыя далучыцца да гэтага балагану. Подарство, я на твоєму стрімі, і я так само долучився вже. О, ось адзін далучыўся. О, Лайчынка. Я зробім. Мне вось так лепш. Зараз. ой, я призначав особливо на Дискордіку. Ctrl-Shift-M Бачу, що подається ти звичайно, але у мене вже інші кнопки. Хто не стримить. Так, ну, почекаємо, мабуть, ще хвилинку і будемо починати. Ну, Жадаючи, хто хоче, у вас є ще час долучитися. Я стрымлю ўжо 21 хвіліну, калі што. Ну, мабуть, зарано криху. Ні, ну насамрэч я вже 19, ну у мене, звичайно, таймер. Мне сваім Ідзі что-то десь. сказаць. Хаця там 2 чала, не тое, каб гэта шмат. А що І я? музика? Вітанкі ўсім гледачам. Музыку могу крыху цішэй зрабіць. Не, гэта не Разумею, дверці што ў фоны, цябе, гэта я сам включыў. Акром тысячы стрымераў будзе яшчэ і музыка. Я не ўпомню, што гэта будзе зручна чуць. Так, я сказалі, што магчыма не будзе стрыма. Вось не патрэбна, я сказалі, магчыма, праз гульню не будзе стрыма. Ну, Як бы музыка я не для фону. вінавата, што мяне запрасілі на калаб. Ад гэтага адмаўляцца як бы сябе шкодзіць. Вы што? Асабліва ў Шаграеля. Вы што? Усе ведаюць правілы? Бачиш, можна А, приємно провести вечір. усе ведаюць правілы звычайнага рэжыму? Влізна, розберуся. А, Ну там дається час, за який треба придумати щось, що має хтось намалювати. Потім тобі дається опис, ти малюєш це, і потім все це повторюється. Тобі треба описати те, що намальовано, або ну, придумати підпис Так, того так, опису. ну так, Ну, то бок процес спачатку розберемся. сказ Головне, не пішам, забувайте, що потым хтось це- малюе штосьці на гэты сказ, а іншы апісвае. І так пакуль Ви головне не не скончыць. забувайте, що це все на час. Ну так. Так, да, ну там мало часу буде. і все не маляваць, так.
Ну що, господарство, готове? Давай, Поїхали. понеслося. Так, зараз я тільки дем. Так. О, чудовно. Погнали. Ух. Ам. Пашнем з простого. Продає. Тут Говард продає DLC до бульби. Ось так. Ідеально. Ось у голову прилетіло. Угу. Божухна. Добре, добре. Я щось не здивлений. Калі б я ведалі, хто гэта. Але ладно, хаця б і одно слово ведаем. Добра, так. До речі, а шмат хто хайпує по тому Майнкрафту. Ну, там фільм. А, Так зараз. він же ж ще тільки випускається. Ну, трейлер ж тільки був. Ну. боже, за скільки часу де буде... А, бачу. Так. Ой-ой-ой, божухна. Я не ведаю, как каточку малевать. Я упоротый вообще, капец, я не умею малевать колесо. Я якби... Крацей, я рабілі калап, я былі адзінымі, хто не малюе. Тыпу, гэта было гениально. Гэта празрыстасць, гэта памеры. Ой, дайшло. Тыпу, я увогуле Калі не... пабачыце стыкменаў, гэта я. Кого? Ага, час! Гэта Палка, таксама палка, моя чалавечак. фішка. Окей, Ой, патрэбна цяжка. дадаць вось гэтую штуку. Усё, інтэрнэт афіцыйна не вывозіць. Бывае, Да, я бывае. по пейнті намальован. Ідэальна, усё. Не дарма ў школе вучыўся. Ну, а у мяне нармалёва ўсё. Ну, вядома. З чого ми так? Не справиться с такой задачей. Ой-ой-ой. Ладно, все, нехай буде так, як есть. Так, Ай. жалей. Не встигаю. Я капец. Ой, боже, як складати мишкою. Блявать. Як це працює? Не ведаю, я паўхвіліны назад Ой, намаляваў, є! все равно насалоджваюся. Разумеем, це база. Ой, жах. Блін, А, жах, вибачте. Оп. Все нармалёва, я адразу зразумеў, што гэта за малюначак. Влад, а ты не паспеў далучыцца? Там, глядзі, ну, на наступны тады раунд зойдзеш, заходзіш у дыскордзік па прамацаванаму паведамленню і ой, я спасылка ў паспею, гасцявым я. тэкставым канале ідзе апошняя. Пошансавала мне. Боже. Хто це написав, просто знущається. У мяне зараз такая ж рэакцыя. Такая ж самая. Я промаўчым. Боже. Я промаўчым, што мне патрэбна маляваць. Але гэта Я весела, просто ладно. навіть не знаю, що означає конкретно це слово, тому я не знаю, що мені малювати. Так нават весялей. Ну так, да, так прям гэта вяселле прыходзе у хату. Так, зараз. Свято до нас приходить. Свято. Ей. Завжди Кока-Кола. Гэта Ой, які гениально. жах. Я спрабую выжыць. Добре. Тут така ж лінія. Ой.
Так буде простей. Ладно. Добре. Я... Зараз у меня такая каша, Трошки багато скинув. голосів. Я дуже сподіваюся, що мене не заб'ють за це. Ладно, пойдет. Ладно. Так. Ой-ой-ой-ой-ой. Ладно, окей. Блін, я дуже сподіваюся, що гэта зразумеюць правильно. А чому тут Як текст же- нельзя писать? Блядь. Чого нельзя? Який жах. Текст писать. Ну, спочатку текст, потім малюнок, потім текст і так далі. Ладно. Зараз. Текст у сенсі на малюнку? Ну, Я- тому що я так не бачу пришвильно шанс. буде. Походу. Так, Тільки тратимо мой малюнок. Усё, Думаю, подпис. мяне ў чаце забулілі, што я хреновы мастак. Дзякуй. Маі любы глядачы, да. Галоўнае, не малюйце пенісы, калі ласачка. Ну, Твіч так. гэта можа забаніць. Гэта не Я жарт. спадзяюся, гэта не будуць пенісы, адчувацца як пенісы. А ты ведаеш, як адчуваюцца пенісы? Нет. Выглядаць як пенісы. Що Вот гэта? это моя школа. Так. А як гэта апісаць? Я от нават не ведаю. А ти пацан. Окей, здається, я зрозумів. Але це було складано. Хтось намалював щось таке гарненьке і настільки просте, на відміну від того, що отримала я. Це trash, I think. Ладно, ну гэта нешта знаёмае, роднае, добре. Ага. Так, а як гэта намаляваць? Так, а тут така заліўка і... Будзем працаваць зноўку схематычна. Ага. Тэматычна гэта наша ўсё. Якого Ой. колеру у крипера вочы? Чырвоныя? Ладно, няхай так будзе. Блін, а не, гэта ж па-іншаму малюецца, я тупе. Так, нет, або блін, патрэбна, вось. Не, глядзі, там яка спасылка ў гэтым... Лайфхукінг, як яго? так, оп. Блін. У дыскордзіку, у гасцявым. Там просто па спасылкі пераходзіш і адразу гульня будзе. Ну, ты хутчэй за ўсё зараз у як спектакль зойдзеш. Божухна, а як там людзі-то выглядаюць у гэтых вашых майнкрафтах? Оп. Гоп. Ну, вось неяк так. О, цудоўна. Блін, мені вже цікаво поглядіти, що атрымаецца у выніку. Мне страшно, просто... Ай, что там? Ой. Пам-па-пам-пам-пам. Усё. Патрэбна яшчэ каб удакладніць, што тут. Оп. Клас. Гэта найлепшы мой шэдэвр. Лепш я ўжо не намалюю. Ой. Да, мегапазерскі, менавіта пра гэтай гутаркай. Я і напісаў, і спадзяваюся, таму што ніхто не падумае, што это струк. Адказвае мега па-азерскаму, калі ўсё, што малюеш, выглядае як струк, трэба прыняць сваю прыроду. Амерыканскі мандах, хтосьці серыял глядзеў, вось, калі ласка. Дзеці не малюй, катоў малюй. Ну... Ой, А хто гэта так малюе? А хто это а шо Хто гэта? так малюе прыгожа? прыроду? Так. А шо гэта?
Я хв, я не зрозумів. Моцна, моцна, моцна. Ну, хоч нешта зразумелае, дякую. А, На мой ровень гэтага. На мой ровень адукацыі. І на мой ровень малявання. Не. О, фаст малюнок. Так, фаст. Я просто взяв і зробив. Уже усё. ой, А нет, стоп. Так, стоп. Ай, no. И давайте так, оп. Ой, не. Так, ай, так, давай, у тебя Такі трымаецца. реально соблазн подглядеть. І гэта так... Трымайся. Блин, для мяне саблазне намаляваць чарговы гэк, таму гэта іншае. Да. Нельга. Так, Так само трымайся. так яно не трымаецца. Я што вінная, што некаторыя рэчы ў мяне так малююцца кепска, што яны похожы на гэк. Блин, гэта не моя праблема, гэта праблема. Мне далі зачэпку намаляваць мыш, таму я малюю Не. сяджу мыш. Ладно, так. Окей. Так, не крытыкуйце маю гэту. Я увогуле, О, халера. дзякуйце, што я гэта можам замаляваць. Вось так будзе лепш. Не, ну складаней. Ну што, апошні круг застаўся. апошні ўжо? Ну, гэта 8, зараз 9 будзе. Хутка. Ну так. Ну, так написано, односно. да, восемь. Ой, ё-моё. А, як? Капец. Що? О, гэта. А. Не, ну, мяне надпись прысмучае. Окей, гэта лепшае, што выгукнуў мой О, А, Так. усё? вынеслася. Ну давайте, Ура! показывайте. Ну, Я спадарство. прям стрим зараз Шагреля включу, как Не выглядит. страшно, не страшно. Ну, поехали. Уф, жорстка. О, Ой, я б набыў. Мгм. Только дровников без руки и зеленым бластером. Ого. ага. Ставки зроблю, ставок больше немає. Ага. Ого. Більше нема нічого. Ну, хоч гэта торгово. Щас блок каліть. Правильно. Дякую за договори. Ой, розривна. Тут Говард виноватий. Так, треба заховувати треба просто. А, так. Як я наведу? А, я у якості гілки. Ага. Так, Заховав. у гілки сильно так. А у кого там що з мікрофоном так погано? У Фоксі хоч вже все одвалилося. А, так, Фоксі у тебе щось там яка дублюється. Мікрофон, який Во. в наушниках працює максимально фігово. Якщо повністю засунути наушники в телефон, воно погано працює. Якщо не до кінця засунути, воно відвалюється. Халера. А ми, подається, просто рехать чуємо.
Ось в чому справа. Торговер позволив... Так, поїхали. Вожик робить пів-пів. Вот что это было. А чому червоно-зелене? Ну що? Курва, їжака, ну ти... Це реально. Ну. Бля, які пригожі. О, Шахраэль, ну можеш. Блин, мы не отошли от оригинальной идеи. Пока что. Так що там стільки не малювати було? Як це пістолет? А что у них бабушка? Ой, так, що треба Все заховувати. заховати, просто все заховати. Людота, людота. Так, дроніки ж пацарують по проспекту і п'ють. Питання мене дуже Я зрозумів, да. Ага. Курині наггетси прибігають до Да это ж драники. Ага. О! Локі зрозумів. Бля, один заиграй. Ну, я ні холери не зрозумів. Огонь, просто огонь. Так. Ніхто телефонує. Що це? Ага. Ну, схематичненько, схематичненько. Ложенька. Пробачте. Прийшов і все зламав. Трошки влюбились. Ой. Локі прийшов, суети навів, короче. А чому б і ні? питання. Зараз мене нормально Ось чути. це Так, так. схематично було. Норм чуть. Ой. Вампір п'є кров з молоком на фірмі Ночшо. Ага. Це гід. Ага. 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 Яка з хати. Ухваляю. А мені з городу. Ось як я не з'явилася. Ну. Ну, буває. Кожним малюнком і описом малюнка все менше. Так, ну, ну, Чагартик, коли хочеш, можеш долучитися. Закакався? Это що? А що, котики приносять їжу? Кого люблять? Метанчики в карман. Все добре, добре. Так я кажу. Добре. А, ну, шкода, станочок. Макаляки такі це. З'їла мушу павука. Дякую. Що? А я? А що? А чого? А що? Так виглядає кохання, як ковбаска. Шаграель али собака. Шо? Нічого не колобав з 10. О, так само. О, мені здається, я відаю. До чого У неї всього рано і плюс.
Але песик, заважте, песик. Підтягнись на болотих. Огонь, огонь. Жайник згубився трошки. Я мопса малював, коли що. Це просто магічно. Фу. Сибовья. Ага. Ну, Угадав. гонка покуль тримається. Не. О. Ці дотягнем до конца. Болю мить пальці. Ну, ось гэта завершаная думка, все атрымалася. Протягнули Майнкрафт. Знімаємо. Качка на каче. Ага. Только люди померли и утки. Ага. Не, гэта вынікі, Влад. Место забыть шукать. Ага. Я ось. Цукеркой? Ну яка ж це цукерка? Це ж лупа. Зрозумів. У меня там детективный капелюшек есть, ну. Збройно та вельми небезпечно. Гэта быў цікавы сюжэт, так. Так, а калі на новы ход націснуў, гэта мы ў лобі вернемся? Можна будзе дабраць гульцоў? Почнеться вся гра На новую адразу? тими самими гравцями. А, тады, мабыць, хтосьці хоча яшчэ далучыцца? Якщо Влад хтось хоче хотів. доєднатися, то треба вийти назад. А, так, галавна. Ой, я ўсё сапсаваў, вы, напэўна, вылецелі, так? Пакуль што не. Не? А, я магу, напэўна, па спасылцы далучыцца. Так, ну-ка... Нам пазначана, што цяпер гомздзі галоўны. Зараз гомзік правольно. А, да. Я тоже выйду. Цяпер я Да. галоўны. А што мне рабіць? Вяртайцеся. Я просто хв. А як яшчэ гульцоў дадаць? Гульня захоплена. Так, а ну куды пойдзем? Я галоўны, цяпер я вырашаю гэтае пытанне. Ну, звычайны рэжым. Я табе А, ну не ось, можно обирав. долучиться по старой ссылке, все нормально. Можно долучиться по той же посылочке. Так, ну у нас... не ўсе далучыліся. Ну не. Все. Пані Капец. Аслаця. Ну, все сумно. Малюйте як хочаце, гэта не мае праблемы. Моя проблема була написати речення, да? Оце як завжди хтось один знайдеться, хто напише просто таке речення, що ти потім дивишся на цей такий сенсі. Я вибачаюся, Рош. Щось у нас розгубилися Так, нема круку. такого кольору, який мені треба. А, о, можна пікери викликати. Фу-фу-фу. Як гэта циклик малюється? Упс, назад. Няхай будзе ось так. Хто памятае геаграфію? Якога колеру Індыя? Що? Які кольору? Кольору грунта. Ну, няхай. Ой, ноп.
Ой, мне здається, я неправильно малюем. Але ладно. Я так пыхчу, покуль малюю, это капец. Ну, молодчинка, стараюсь. Окей, я спробувала. Ай, гэта самае зразумелае, што я Десь маглі якось так. змаляваць. Посылочку вам оставлю. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ай-яй-яй. Успеваю. Не поспел. Ладно. Так, знов пішов А. грає. Пошук на хто гадає. Так, это через посылку треба. А может, что все поспели? Ага, цікаво. Ой, як Окей. это малевать? I have a brilliant idea. Стоп. My brilliant idea. Лайчинки, старайтеся. Я аж не Ага. чую, як нешта шкрипіть, рипіть. Я пыхчу. Ой. Ну, няхай будзе ось так, каб яна была прыгажэйшая. Не подобно зусім. Ну, здається, що написали, то і намалював. Олег, это недокладно. Ты зарано пачаў выпраўдоўвацца. Ні, тут не доколупайся. Ще ёсць. Так. Потрібно домалювати. Ой. Ладно, нехай так буде. Добре. Так жити можна. Ок. Ну, гэта была павінная быць каўбаска, з якой я гуляюся. Няхай Капец. ось так будзе. Спадзяюся, Ах. Твіч не забаніць. А це Что, вже сейчас такие струки намалевал? На жаль, не. я не знаю, хто намалював те, що я бачу, але це просто шедевр. Без сарказму. Це я. Докладно не я.
Мені щось враження, що в основному Я сподіваюся. усі запити йдуть і щось про ніякого родового каточка. У мене теж таке враження, Дійсно. бо я вже задовбалася малювати кота. Дійсно, хто гэта? Мы не ведаем, хто гэта. Гэта нейкае не ведаем. Супадение. Так, супадзенне. Коточков бывает много. Просто рыжы дуже Я не блізка рудый. колер. Рудый. Рудый. А заливка ёсць, ядрыть. Ну, а ты не ведаешь? Открыццё. Тільки з ёй треба осторожно, тому що коли не Ну, зачинено. Ctrl-Z таксама ёсць. Ага. Так. Гэта заливка ўсё псуе. А, блин. Сапраўды. Ой, не тое. Я тоже спадзяюся, што правільна разумелі гэтае слово. Па мне здаецца, я неправільна яго зразумелі. Дранікі, гэта калі... Дранікі гэта ежа, па-першае. Это найгалоўнейшае слово. Што было перш, дранікі або бульба? Ну, там Такое того, філасофське что- питання. Что Да. дранікі А які символізують колір з сонце? палітки, на вашу думку, більш підходить до ШГЛ? Руди? Рудой. Так тут їх 4. Ні, Там ён там є, один. там є ружовий і бурштинов, різні кольори бурштинового. А руди там один. Там, Ой. коли Які в нижній возьмете прямокутник натиснуть, там можна вибрати любий колір, коли хто. Ну, там палітра. Блін, не ускладняй. У сенсі, там мається більше, вот эта маленькая палітра. Гляди, там сетка Почекай. 3 на кольки, і сам внизу А. великий прямокутник. Коли ти в його тикнеш, ти можеш вибрати любий. Открытие. По кольорах мені подається, гэта зноў куя. Але то не докладно. Я спадзявалася, што гэта спрацуе. Едь. Не дзеленька, і все, роблю. Я Дедлайн, ненавиджу. дедлайн. Дякую. Пробачся. О, Я заблитався. Мені, Те, що мені прийшло, це вельми мені дивно. мені здається, Хоч ви насамрэч думаєте, що гэта можна намалювати? ну, карацей, у меня зараз так само проблема з вибором рудого. Дэм. Дуже весело. Я задовбалася малювати котів. Давайте уведем вето на малювання котів. Это Скажем, просто совпадение. Ну так. Таке Я собі думаю. співпадіння. Просто ва ўсіх гэткі сёння настрой маляваць каточкаў. Менавіта Просто. рудых. Да, просто нам усім падабаюцца руды коты, бывае. Нема ні чорних, ні жовтих, ніяк. Ну типу, ладно, я літарально малюю одного і того ж рудого кота. Типу, я навіть ніякої оригінальності у мене вже не сумно. Ще явно нейке аніме присутнічає. А я й нічого не розбираюся, ніякого аніме. Я не строкав ще. Тільки зараз, да. Я Я їм тільки... навіть вуса вже не буду малювати.
Задяублі. Ну, до речі, у мене зараз малюнок ніяк не зв'язаний з каточком. Ну, мені на диво так само. Дуже вам пошансувало. А уже весь час? Все, ладно, Ну, як намалював, так намалював. Розберіться самі. А там не можна якось подовжити цей час? Nope. Здається, можна, тільки там зовсім, ну, перед стартом гульні. Зовсім надовго. Не, ну просто тут з кожним разом час ён стаецца ўсё карацей, карацей. Не, у гэтым рэжыме, здаецца, не робіцца карацей. Ну, з кожным кругом, типу, яно карацей становіцца. Не, ну, Ого. Так, А это что такое? Блин, камон, мне ж не може трапіцца один і той же малюнок потым, да? Але виглядає просто вельмі подобно. У мене немає ідей. Напевно, тобі трапився мой. Ставлю 100. Не впевнена. Ну, вы стримеры собрались и запытывать про стример. Это же А, так они кидают, да. ну так. ладно, окей, я не поспели. Ну шо? Геніальну думку. Давайте Ладно. глядеть на эту купу каточку. Но потом скажу свою гениальную думку. Ну, понеслася тады. Ага. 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 А я намалював криху інакш. Ось, ось, Она не ось. жахливая. Треба було жахливо. Она не жахливая, ты шо? Це мастерпіс. Ну, жабка пакуль захоўваецца. Там эротика заховывается, и початково уже забары были. Першопочатково она уже уйшло, да. Ну, жабка... Эротика заховалась. Одразу видно, хто професійно малює. Ну, господарный нравится, у нас мастак. Що ви на гэта давалі, цікава? А, Школьна лісмет. фальсифікатки. Вибачте. Ом-ном-ном не влізло. Не встигло. Пить колесо. О, документально. Всі як цуцик. Я подумав, это зновку. А, понеслася, що Все Граїна зрозуміло. намалював. Налакався. Грейлен, малюшек Грейлен. Шаграэль сам перевел тему на рудого каточка. Там не было рудого Потому что я каточка. уже кольки котов намалевал. Я так Не ведаешь, что малевать, малюшек Грейлен. Зусім невядомий кот. Так, Так. брофіст. Так, Шагрель не бухай. ага. А, блін, а у мене нечому, типу, було, типу, Вось А, як і- гэта атрымалася. блін, а я нечому, Чого ці котики нагадують шиншил? Слухайте. Ладно, потім пошукали скоріше. Утки перетворилася у серого катошка. Прыцей, я нечаму замест дзяўчына дае 5 шаграгелю, нечаму у мяне, тыпу, я ўбачылі, дзяўчына не дае бухаць шаграгелю. Ну, Цікава. Так, як гэта намалявалася? А, я, здаецца, ведаю, да чаго гэта прыйдзе. за то, щоб твіч не лагав. Справедливо. А, вось. Дык вось.
Мега хрущу нормально. Хто ж ведав? А ви зацінили деталі, типу, это, ниточку намалював, як в аніме. Для чоловіка, який не шарить в аніме. Здається, ми трошки згубили сенс. Ну да, мне здається, апошній малюнок вельми подобний на стрімерській попойці з білою ковою. Зато ми зробили головне, ми відійшли від теми рудого кота. Ну, Ненадовго. ну хоча й зовсім так, не то. О, Так, Нормально, головне, нормально. я ідею докладно намалював. Справедливо. Давай. Тут я вже налажала. не, нормально, я там теж нормально. Оп. І, до речі, без рудого каточка. Мгм. Не факт. Що? Такий комплімент вам, шановні глядачі. Короче, пуся не розслышать. Ну, марсіяни в околаді. Дуже добре. Ну, Так я сподіваюся, що в цьому році. Это Half-Life. ну. Ну, бачите. Много ты разумеешь. Ви теж вийдете більше на це в Juicy Games. В наступну суботу. Капець. Ну, я трошки інакше намалював. Пробачте. Блін, ти гопник. Ну, затупчик, я щось. Короче, это самое. Сталкер не выйдет. Зауважили раптом. Це той самий туалет, який постійно будує Шаграель в усіх іграх. Так, а в інший ми будували пробираємо чи ні? А, Так, дві. Так, все, я пригадав. Там дві дві. срані не було. Для Со стримером. папулька. Вибачте. А. Ну, я ж кажу, я ось бачу, що рудий колір, хоча й за всього це кот, але... Круг з лапками. Кот згубився кончатково. Ай, боже. Так, Фоксі. Я ж мік за сосискою. Мусить бути... А, ну... Ну, это сосиска. чудий. А, ось оно откуль. Я збирався переглядати. Я, типу, наборчик. я Каточек это и куртка. Я спробував сюди на горець на референсу зробити, але не повністю отрималося. Але я ось не зрозумів, що тут малося на увазі. Ну, Аникамел не поспел дописать, он пишет. Намагается продать. Капец. Хэппи-энд. Ну, трошки згубилися, трошки. Трошки. Я пам'ятаю. А, я ну виглядаю, ніби це ми борода.
Ну, у мяне не атрымалася. Я хацеў сасіскі намаляваць, але щось. Жонглирую неяк на. Тунці провокатори. Це цифра. Згущенка. Я так розумію, Зига. що коли Влад зараз натисне на посилку, він вполне долучиться до нас. Ну, напевно, так. Хто хоче долучитися у Дискорді, посилочка. Альбо давайте вже одразу чатик. Посилку скину. Дякую велике за підписку. Так, тільки не запускай, нехай спробують долучитися. Не запускаю покуль. Окей. Я тут галоўны, я вырашыў, што Я пакуль што скористаюся гэтай паузай і я зайду. О, Влад долучився. Хто ще хоче? У вас не з'явилося жадаючих? бачу, Влада, бачу. Яшчэ 4 места. Так, хто хоче? Давайте. Хе-хе-хе. Мабуть, До речі, свої чатики з бачите? посилку скидається. Тут появился новый режим «Дивное тело». Ну, так, до яго дойдзем, я думаю. Ну так. Зараз я поглядім. Ой, може я скинемось в свой чатик. Мені здається, що я в це вже грала, тому що одна людина Теснон, все так. так само малюється, тільки в кінці це поєднується. Ну так. Ну просто тут нове написано. А для мене нове — це нове, і я далі не бачила, що тут є нешто нове. Я зрозуміла, то я грала в інший режим, там все так само, але ти малюєш квітаночки. будь-що, а тут Не саме хочеш шукартик? в тебе буде частина тіла. Ну, зараз у нас там Так, зрозумів. Гомдік дійшов. Ну, пришпільно. Поспробуем мусить. У чатику тут така вище з посилочкою на гартик. Фух. Не благо так-то. От, Крістя, зараз я ще, мабуть, Є. рибанок долучиться. Так, я ще раз кидаю посилку, коли не бачу її. Долучайся. Ой, дороготався. Я в тепловізори. Лусі написав. Меньше Зараз я ще моего рибанок. Израиля. Это у нас руды конь. Загадуйте Шаграэля. Просто коли малюйте кота, пишите не Шаграель. Будь ласка. Да лепі увогуле Я котов чекала Гартік, і я його дочекалася. Ну, так ми... Вже далеко до 500 Ми ж якраз таки підписників, тим і але займаємося. Гартік у нас тільки сьогодні. Всі по черзі малюють. Ну, я окриховую так само. Зі всім приходять. На 600. Ну, щось придумаємо. І на 700. Кожні вихідні. Магчыма. Чому ні? Рибануха, ти заходиш? Там в чат GPT, що намалювати? Екс. Ну, котову Блін, супроводу а хлопець. реально, то треба інпут придумати некий. З чого починати? Чат GPT, я не питаю. Ну, з чого починати, це я вирішаю. О, Коли я рибануха. натисну, тоді і почнеться. Ну що, О. понеслися? 11. Ну, то ж саме починаємо, чи щось Ні, нове? ну я не ведаю, я б нешто іншим погуляли. Ну, як хотіте. Ну, анімація то дуже складана. Влад, сама То буде. тримається лютота. Вибачте, я Ну, це так. не вивожу. Що тут можна спробувати? Давайте без самогубства, добре? Шедевр історія, таємниця. А чим звичайно не перейшов? Ну, добре, тоді давайте я ще раз звичайне. Нам Понятно. цього, певно, вистачає. Нові люди долучилися до того ж. Ні-ні.
Ну, потім можна, і не ведаем, некую гісторыю паспрабаваць або нешта іншае. Ну, простенькое, житевое написал. Намалевать будет просто. Так, Фоксі з нами Ось буде. коли так Вітанечки, Макс. говорять, там нічого простого і життєвого взагалі немає. Ось А зараз цей голос зміст це Фоксі. підтверджує. Не, ну все правда нормальово. На шмат простей Головне забрали. без котів. Ну так. О, я дам. Ого, нас уже 11 Угу. пришпільно. Ладно. Що? Що? А як це малювати? Ну, нехай буде ось так. Мой ровень малявання просто 10 з 10. Так. Ладно. Зараз усе буде. Блин, ну у меня 3 из 10. Не на корову гуляем. Расслабились и малюем. Так, нехай буде. Ля, якщо колькі часу засталося, треба ще щось намалювати. Я чекав інший картик, а то який інший. Документальна. Здається, гэта нават у фільме было. Угу. У який? Все, новий малюнок. Пікассо. Не, чатик не показывается. Ну, хіба хтось може просто глядеть особно. Рафаэл Миколаївич. Надеюсь, усок не прочитав. Тримайся. Без спойлерів. Я випадково. Блін. Але Знаєш, только, таке писати. только коли гэта не кот. Тоді Котов можна можна, тоді можна, так. Так, кота уже хочет. Нейких інших почали живьол однолькових. Блін, усе лепш, чим кот. Ну не ведаю. Зараз уж не ведаю. Я просто не упевнений, що ви здогадаєтесь, що какое я малював. Котом хоч зрозуміло було. Ой.
Затое нейкі чэлендж, чым па аднаму колеру згадваць жывёлу. Там і чэлленджу няма. Мы адразу... Хоп! Гэта ж Шаграэль. Ну, гэта ўжо я не ведаю. Ой, а я хаваю, як гэта паказаць. Ну, я не могу не азначыць, што мне вельмі падобная тэматыка. Гений про одно и то же думает. Няхай будзе ось так. Божак, на гэта больш на самалёт падобнае. Не ведаю, што гэта мусіць абазначаць, але няхай. Я ўжо нічога не выпраўлю. Малюнкі па Фрэйду нейкія. Ды лепш па Фрэйду, чым кота маляваць. Ё-моё. Ёпарас, это што гэта? Ну, мусіць, я дакладна зразумеў гэтую думку. Што там квадратны твар комзіка мутанта? Што адбываецца? Вы ж нават мяне не бачыце! Такая была задача, я не вінны. О, гэта проста. Мне здаецца, нехта не любіць гэтых птушкаў. О, тут яшчэ і фігуры ёсць, ядрыць калаць. Две штуки. Калі б мы былі ў Шугомельскай обласці, абхваляваўся. А што гэта? Альбо Гродзенскай. Падкаст пачаўся? Не, гэта да мяне зашлі, сказалі пра тое, што там, дзе я жылі дагэтуль, дужа небяспечна на данный момант. Як цудоўна, што мы не там. Цікава, як мне гэта намаляваць? Яны ж белыя, блін. Далей фон. Не, я разумею, тыпу... Ой. Хто так хутка ўжо намаляваў? Нехта да халеры прафесіянальны. Блін, ви бачили мой малюнок? Профі прям. Так. Як складана тэкст пісаць. Які тэкст? Малюй. Но! Тут так это трэба. И оно не подказывает диалоги. Пакуль мы малявалі, Шаграэль паспеў гульню зрабіць. Цікава. Тунь. Так, ну, да халеры тэксту, то бок гэта Шаграэлевы малюнак.
Ну так, топово намалював Шаграїльчик. Да, бывает. Вось гэта мой уровень, вось гэта я могу. Божик, божик. Як? Так. Нет, стоп, потрібно ось так зробити. Дайте мені колір мокрого асфальту. Вось гэта шэдэўр, шэдэўр. Мне за гэта Microsoft павінен заплаціць. Так. Так, я скористався рудим кольором, коли ласка, не думайте, що це шагри. Починається. Ну там навіть не подобно. Спочатку це просто рудий колір. Те, що я написала, це ні зорочки, це літери А. Яке я добре. Дем. Коли робити схематично, то нехай буде. Тут. Ні, Видашь, я сел снайпер. Мутанта. Я тут только на угол белку намалевал. О, О, это чому так шмат тексту? Ага. де тут літери? Ідеально. Я ніколи не думала, що малювати настільки складно. Я завсёды ведал, что малювається настільки складно. Але І це намалювати тільки на час. 9 з 11. Ось гэта выбор. Цікаво. Угу. Ну, нехай буде ось так. Я знову малюю знову. Хе-хе. Тут есть и линии, и заливка, и фигурки всялякі. Дякую за фоллоу. И Ctrl-Z Поспішаю, працює. таночки. А маль что нормальовує Так, ти саме. тільки російського чатіку Графічний заборонено. редактор. Так. Після гэтага здається. стрыму ўсе атрымаюць дыплом графічнага дызайнера. Нет. А ну, с такими малюнками. Мені за такі Мені- малюнки руки б відрубали. Ну. Мені здається, ми, типу, за такі малюнки, здається, на нас визовуть гэтых. Як і ахоўнікаў жывёлаў за тое, што мы здзекаваемся над котами. Ну так, в основном над котами. Так, над... Все нормалёво. Мы просто іншых котоў не чапаем, вось з імі ўсё нармалёва.
Все, теперь это больше зрозуміло. Нехай буде ось так. This is шедевр, I think. Який час? Ну, почекай. Я не скончу. Ай, О, капець. застався один круг. Хтось чи тренькнув, хтось чи долучився. Ай. Ну, нехай. Ну, вітаю, Артемій. Ну, все ж таки просто варто, ідеально підходять я сюди лишу усі больш знайомих глядачів кліпчики. запрошати. Мема Шаграеля. Так. Я не можу прочитати. А, це фінал. А, А над білкою познущався. Зрозуміло? Не страшно поглядеть. ну я ж кажу, да, Так, более знайомих да, глядачів що, вже готові? запрошуємо. Ні, Давайте сміятися. не морально, не фізично. Не фізично, ніяк. О, ну, ти погляд. Ой, який гусь. No bad. No bad. Яка гусь. Як ти Якусь справи. перетворилася в тачку, яка в ДТП? 33 годика. Это не факт, что это какашка. Як? Ой. Ой, мені дуже жудосно. Трагедія у 3 актах. О, ну! А я зробив фінал трошки яще більш страшним. Передавіть. Який Жорстко. хрінь. Так, що я Жах. там написав? О, Я вже не забув, що сам писав. Ой, Я знаю. Ой, откуда там какой-то? А, так не написав. Просто, А як? як це Норм. переросло в Майю? о, Ага. Зрозуміла? Ага. хлопче тяміть за тему. Та нічого, Горбануха. Це складано все ж таки, розумію. Чо даля? Одразу ухапилися за знайоме, за приємне. Да ні, мені підказали, я щось інше хотів написати. Гроші, гроші. Ну, тема спеки розкрита, я лічу. М. Откуда я ще напружуватися так, це правда? Тому що заборонено. Позбавилися Шаграеля одразу. Драники. Сонце йому не сором. Зрозуміла? Головніше, так. А, так Где холеры? Я головний. Історія про те, як Шаграель створив сусвіт, потім створив сонце, а потім створив драник і сказав Шаграель, що це чудово. Я драник головний. І на 8-й день був створений драник. Фух. Ну, протягиваем тоді. І кутки. О, я ведаю, що гэта за малюнок. Я не ведаю. Не знаю. А, зрозуміла. Да. Худейка голових. За що?
Ну просто першая версня мне здалося неяк нудновато. Таму Оно ну, дошло до 1 вересня до мяне, як мінімум. Просто 1 вересня. Во. спростили, ўсё адно спростили. Вы заценили линейку? Великий. Як вона перетворилась? Все одно кіт з'явився. Це некое прокляття, некий прокльон. Це завжди так. Я вже не перший раз граю в Гардік, і коти це просто прокляття. Ого. А що так нетрадиційно? А, це не курва А. смог. Мгм. Ось поэтому мне потрібен був текст. Матка воска. А это что? Пробачте, не зрозумів. Ну, трохи жахаў дадалі, так. Ну зато я потім мило так. Трошки згубілі думку, але нормальова. Ну так, до пляжа дійшли після забойства, нормально. О, А, ну гэта можна нават прадаць за да халеры грошай. Пойми, який лес. Зрозуміло. Ух ти ж. Божечки, это шедевр. Это паутивный лес. Спочатку я шел за Елинкой, потом Елинка шла за мной. Ну що, Григорій так само прям намагався, бачно. Ти читай милу книгу. Ух, ну неблага. Зусім неблага я нават захаваю. Я просто все заховую. Мне все сподобалися. Там лишить в лапі сакурцит. Треба було ще написати, як не ведаю. Виява маслом, я не... Так, пакуль што я не цямлю, што гэта. Я уже тямлю. Чому ти подумав, що це шахрай? Будь ласка. Трошки згубіліся. Трошечки. Нормально, що жабка самурай. Була жаба, потім кіт, який не кіт, а стала білка. Так, некая кримінальна драма. Чому гусі так схожі на недопалки? Знову не схапілася нешта. А мені ось цікаво, типу, написано пусто, але сенс протягується, типу. Я так Ну, розумію, просто я на там минуле ще подаю. Так, так. Хоть пустець. Це у мене деталі. Жорстко. Трохи нуару далі. О, хто об чим?
А, вось як яна з'явілася. Так, я тут намалював. Ого. Правда, 4К. Ну, в принципі, логічно, да. А може мінімалістично скончиться. Окна. Вітанки, мікрофон. А, Просто О, як? Кампер, танки. Або він, да. Ну, якраз і вернулися до технологічних. Ну, хоч щось. Ну, нормальово. А в мене ще питали, чому я пишу, що у нас буде кринжа. Крінжові ці витвори мистецтва. Вось гэта я спаймаў, так. Магаша не споймал. Ось воно як вийшло. Дуру пій бебру? Що? Ага, я ще Поверни руководство стіни. написав. Поверни. Без коментарів. О, Жах. Это цирк, а не тир. а чому не трапне? Ти погляді, які. Бо у нього все вокол, а не внутрі. Я бачу тир, как бы. Пристрел трапив у нього клін. Ого. Ага. Скайрим оправдання. Грунт це ж грунт. Боже, чел знайшов гриву. Ух, лютота. Боже, Ой, жах. Тут таке ще хочуть. Влад. Пише. Ой, ще. Ну, чекаємо. Залітайте. 3 слоти ще є, да? Так, 3 Ну, вольних Влад з місця. нами. Хтось є ще хоче? Ой. Ми всього 2 раунди зробили, а вже майже 2 години стріму. 3. 3. У нас було 3 раунди. Ну так, 3? А, 3? ну 3. Ну так, это третий был. Ох, у мене тут так А, спампало. так. Які ще- О, тут наладить, можна додати часу. О, Так, так. Да не, я просто шмат Та додає. мені це на самий раз. Ну так, так. Це тако, десь ти на межі, типу. Паку. На мяжі кринжі і на мяжі. Ой, я намалював, що мені ще намалювати. Більше кількості часу не стану сліпі, сорян. Ну, не, Просто на наоборот, межі. ми ж занадто будемо Ви ще рожу суприть, не треба додавати, там і все каже. Не будемо. Ну так, так, час хитляє. Ну, коротше, починаємо. Починаємо? Так? Починаємо. Так, А, трошки писати на спочатку треба. Ужухне. Будь коллега, у меня была какая-то добрая думка, але я ее забыл. А можна слоник худенько поглядеть, божух, но я не упевнений в слові. Виписаний з білорусу. Ну капець! Згадав. Де? Ай, божух, на... Поспів. Дякую Богу, я вмію хутко писати. Що? Помилка десь. Ой, я нікуди в этом не глядів. Вибач.
Як Я Я не- ніколи гэта не я не глядзеў. знаю, Ува што яны хто цей трансформуюцца? опис, але хай тобі Лукашченко насниться. Я ж уже Я вибачився. пам'ятаю, як Я вигляд. не певна, що це ти. Ну, може, я Ну. вибачу туди. Вау, нешта атрымалася. Нешта занадта прафесійнае. Не хвалюся, можна. Е, Я спрабавалі. Я теж вельмі намагаюся, калі што. Даруйте, калі што не так. Гэта пакута. Не пам'ятаю, як яно виглядає. На што я падпісалась? Ти сама за гэта ўсё тапіла. Но-но-но! Ну, додамо трошки ненормального у стрим. А він нормальний? Відомо. Ай, пофіг, реально. Я так намалюю зараз, що ви ніхто не зрозумієте вообще. Там було в оригіналі. Это вы еще не бачили, что я вам подрихтовал. За що ні? Боже мій. Разбирайтесь сами. Гэта капець. Гарину цигара просто. Вибачте. Що це? А, Я не знаю, хто це зробив, але... Я напевно. Коли ви не розумієте, то це я докладно. М-м. Це геніально. Це, до речі, у мене трапилось так само, що це геніально. Ту-ту-ту, куточки. Я, здається, знаю, як це намалював. Що? Відаць, гэта гульня ведае, адкуль я. Мне трапілась гэта малюнак з маім родным горадам. Прышпільна. Закінчились коти, почалися жаби. Їх. І гусі. І усі. Мне здаецца, гэта не падобна на гэту хрень, але ладно. Ось так зробім. Мне щось так падаецца, што ўжо ні ў кого моцы на гусей не хопіць. Ну-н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 у. Ой, цей сміх. Мы увогуле глядачам абяцалі да ранку стрыміць. Я пас. Чым я на штосьці кагосьці на гэтай мове паслаў нахер. Так і ведаеце. А, так, во. Ну не. Тыщ, хоць так. тыщ, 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 тыщ. Няхай будзе яшчэ. Ось так. Бургер Кінг залутаў бескаштоўную рэкламу. О, ідэя. Вось тёрка, да?
Нечто Та за казуальненько. що? Казуальненько. Ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ладно, whatever. Не отрималося виправити. Руїна. А, ну на квадрат то... І не подумав, не подумав. Ого, цікаво, Ого. цікаво. А, Що? Это... Мені здається, в Фоксі трапляються постійно мої малюнки. Подивимось. Ой, жах. Ну, давайте так. Ну, я не малюнок зірю. додав. Тому що там рудий колір був. Да ні. так, Так, нет, ось так. Оце у Ладно, вас ось так. фантазія покруче, ніж моя. Рятуйте. Блін. Як воно там оказується? Так, я забувся, які з грудок Шаграель? Що? желудок? Які з грудок кольорів Шаграель? Руди? Так, хто знов гэта зрабіў? Прызнавайцеся. Это не я. Окей, я гэта. Ту-ту-ту. А Влад подглядывает. Забороняємо. А он просто написал, тебе попався мій кринж. А де ти це прочитав? В шагрейлевском чате, а я с ним не гляджу. У меня просто чатики развернуты. У меня скриншот Просто с чатик. Дискорда. У меня просто чатики открыты, все три. Все. Якби мені вистачало часу, я б хоча б читала чат. Я зрозумів, що я буду максимально схематично малювати, бо все одно у мене пригожа не отримлюється. Я сподіваюсь, за це на твічі не забанять. Ну, час покажа. Калі што, прыемна было разам пастраміць. Я не ведаю. Я не ведаю. Джокамас, я не ведаю, Джокамас. Хто гэта, бляха? Мне здається, що вона мусить бути паўсюль сярэдняга плюс-мінус. А мою клавіатуру дуже сильно чутно чи ні? Ну, Твою увогуле не чутно. А мою? Тож, напевно, не мусить. Дискорд же ж добре, що ми прибираємо. Ту-ту-ту-ту. Не, перыядычна нешта проскаквае, але дуже-дуже... Напевно, моя. Ні, то точно моя. Гэта будзе самы просты схематичны У мяне вельмі малюнак у маім гучна. жыцці. У мене Ладно. вельми гучна клавіатура, так що. В мене Discord на телефоні, і телефон лежить майже біля клавіатури. У мене мікрофон побач з Окей. мікрофоном. Як? Куди? Я привнесем у гэтую ладно, малюнак смешно. трошки
гэтага Распусты? анімэ трохі. Анімэ і арыгінальнасці. А не, стоп. А ведаеце, што я намаляваў? Молодчинка. Цяжко. Так. Тин. Тепер плюс. Ідеально. Ну, калі сцяміце, што вось гэта намалёвана, я вам медальку выдам. Шоколадную. А тут, наче, треба намалювати так, щоб зразу. І що я роблю не так? У мяне ўжо так з фантазіяй. Разбирайтеся, я намаляваў. Де у мяне? Я мастак, я так бачу. Разбирайтеся. Що? Ось зараз чутно було, до речі. Ну, саундтрек так. Та там конейки мікс ютубу. Класик, Дуже фані лаконічно. бекграунд мюзик. Так. Та за що? Та ну йо-моє! Як ён виглядає? Я не знаю, що це. Що це слово означає? Коротше. Гондальф это той, з чого Харбату п'ють. И шагах. То есть так. Схематичність рятує світ. Як жахливо писати на графічному планшеті. Так 3 од руки. Це жах. Я не упевнений за біялагічний аспект гэтага малюнка, але, ну... О, зараз буде останній опис. Ну так. Ну так. Боже, Зараз мой, гэта буде. партія прям вечність ідзе. Пишня Ага.
Я бачу, Потому что гэта так. малевать — это праца. Это вам не гулькаться. Ой, ой. О божахно, що я побачив, бля. А, За що? Та за що? Давайте так. Я так, глядячи на те, що пишеться струму, я бачу те, що намалював кот. Що засуджувати? У мене на паузі стоїть, і я не вимикаю, поки не закінчиться. Я хв, я... Усё, мне цікаво познать, что там. Гэта... Так вже так. Погнали! Ми губляємо час, Джонні! Малайчинка сформулював. Не знаю навіть, що це. Що? Ось яке натрималась. Половина корейською, половина китайською. Туди-сюди ні. Трохи конкретно кореєць. То дядька, я думала, то сова. Я думав, сама. Ось, я не зрозуміла це слово ронделеголове. Рондель это то, з чого гарбату п'ють. Це то, в чим варить щось, ти ні? Ну, це то, що чим варить. Так, але я варив їм гарбату. Можна і гарбату, звісно. Ну як ви гэта намалявалі, покажите мне. Жах. Ухваляю, молодчинка Локі. Бібі Шарк, туру-туру. Ну, я не виноватый, тут так... Рудий кот. Не рудий кот. О. Ой, так, ой. Гет заховуємо. Гэта гениально. О, я згадав! Дякую, дякую. О. І ще Я раз дякую. не шарю за це. Ну, Пайн Рейнс, калі што, малюе мышак паукоў. Ну, заховалася частково. Ну, ясно, що не так. Я так розумію. Дівчина, типу, Маланка. Так, що тут у нас? О. Апетитно, не что есть. Мистецтво не зрозуміти. Ага. Ти черепаха чи собачка? Баланс. А вы тянули философию. Я вижу, чем это скончится.
Я так і знала, Ага. що хтось це назве човном або плотом. Дошик вас до добра не доведи. Отсюль, да. Тримайте урок, короче, не ешьте дошик. А, ну тут відомо, що не підскажеш. Тут одразу зрозуміло. О, Жах. Дари до одиноці. ех, Опять все зрыло. Так пойде. цікаво, що GTA от Трецу. Не, ще не Вальхейма не буде. Все сама не змінився. Так. А як гэта прыйдзе да таго, што я маляваў? Чому слон у стоні? Это было не словно, это была свинка. Лялю та. О, Садись бульбу пустиш. По-украински так. Патріотично. Ну. А, це А слово. это типа БЧБ? гэта Кирипташка. Кирипташка. Ти ж як гарбушер. Так, а скажите, як у нас отримався этот самый совок, короче? Ну, я не ведаю. Где он? Покажите совок. А еще 5 человек, капец. Трымайся. А, там, конечно, Позерский долучается. Я тут трошки іншае напісаў, мусіць. Были кровавые косёрки. Фокси шедевр. Так, не зрозуміло. Певно, мы всем кул дадим. Ну, в принципе, как бы. Ну. Спарень. Укольчик. Ну, 3 вересня трошки змянілася. Так. Я зараз помру від сміху. Це яшчэ нават не канец. Тримайся ще. О, погнали уже в гуси. Пачаліся гусі. А, Ой. О, Все чакаюць, о, гусь так. Ой, ось як яна. Я ж не І ведаю. задовбали малювати. Поглядзіце на яго пысу, ну... слухайте, ну я просто нечто шкрябаю пером по носу, ну. І що? Вот а меня я чекает. гусить шипись. Я тут... Что? Цаца Й. Это с нацами. Ох, ліпота. Ну, я не ведаю, як яны выглядаюць, Адукаваўся. выбачайце. Ну, дакладней, я
Ага. Як шмат почав малювати. Це голий люсбасник. Это судимо только на одного. Я собі не трималася. Тепер зрозуміло. Я не знаю. Шедевр. Що? Що? Ну, гэта уже... Ну, у египтянина Тот уже не тот. Так. Ой. Ой, вибачте. Ну, вот и вырвал А. Понятно, понятно. Задоволений. Задоволений, так. О, Ага. Але чому Лего? А, тому що так вирішили. коротше, я зрозуміла, я після Ані Камела завжди малювала. О, точніше, і опис робила. Ось тепер, значить, це буде совок. Як? Жабу скотину. Ой, що? Знову жаба. Ох ти. Дякую, Ані Камел. До речі, жабка пришпільна. Зайбає. Яка Пепа. Ой, яка пришпільна свинка. Тут за небо сакура конець. Я потягнула на поезію. Малюйте, як хочете. Ой, боже. Ух. Ледь Боже, живий. боже. Ой, жах. Там, Так, конечно, я бачу, Позюрський доєднався, але да, вже да. некоторі тут як кажуть за гусей. Ні, це малюнки ніякі неправильні. Я лічу, що Гартик вообще топ. Ну, давайте яшчэ один раз і пойдзем до гусёў. Давайте так. Так. Каб па-азерскі таксама памаляваў трошки. Блін, я ж не придумав. Ой. Эх вы, як у меня это в голове з'явилось, у меня Страждайте. просто не особливые две. Разбирайтесь. Страждайте. Тепер гэта ваша проблема. Ну так. Так само. О, Я Ё-моё. зрозуміла. Гусі захопили. Так. Тут нам спотребится ружовый колер. Как малявать пенисы. Ой, жах. Засуджую. Ага. Ну, что написали, то малюю. Лепш малюй сакуру. Малюй з цензурою. Не, я просто напишу это словом.
Так будзе прасцей. М. Ту-ту-ту-ту-ту-тун. Мені зараз на углері Еніо Морріконе грає. Ай-яй-яй. Ля-ля-ля. Угу, я на саме. Ай-яй-яй. Ля-ля-ля. Вижухне. Музичний супровід. Ля-ля-ля-ля. Ай-яй-яй. Ля-ля. Капець. Ні, Капець. не чіпай. Это на Новый год? Ні, це не завжди. Это фінальне. Это то, что ты будешь пропрацовывать с психотерапевтом. Не чіпайте. А, як рятують? Рождайте. Что это такое? Ну, няхай будзе. Оце. Что? Це абревіатура чи. Чи як це зрозуміти? У мене вибору нема. Ніка неправильно колеру бульбачка. Треба перамаляваць. Ну, пробач. О, ось так буде докладней. А, я думав, ти коментуєш бульбочку, яку я намалював. Не, я так само малюю бульбочку. Що ти думаєш? Я не бульбочку малюю. У нас усіх об'єдновує бульба. Наступного разу малюйте бульбазавра. У наступний раз малюйте бульба-котов. Хопить каточку. Я тут такой один. Не, ну ён хаця б будзе бурштыновым. Ён же з бульбы. Ён має бути безцінним. Ён же з бульбочки. Ну так. Головне, щоб в холодильнику жив. Цікава, а калі з бульбавага кота зрабіць дранікі, ён стане дранікавым котом? Або... Це одразу колдуни будуть. Ні. Ён помре. Фастфудні колдуни. Виховна заливка. Ctrl-Z, Ctrl-Z. А? Ну так, тут нехта карыстаўся заліўкай.
Так, хтось написав Шаграеля. Блять, что? Ай, Да. Что от меня хотят? Здається, гэта маё. Але інакш, ну, немагчыма было. Докладно не Максима. Ты добре подумал? Это было сказано на месяц. Ага, я зрозуміла, як це можна М. намалювати. Ок. Снова малюю Ідеально. рудого котика. Вось не думал я, что мне придется тут ваши ребусы вырашать. Потому что у нас высокоинтеллектуальный стрим. А я не упевнений, ці можна это показывать на Твиче? Ну, там разберемся. Главное, каб не забанили всех одразу, а только тебе. Тому я и не стримлю. Ой, это так, это разумно. Так, это з історії качок? Серйозно? Э, Ті об чим розмова? Ой. Я сподіваюся, я никого не покрою такой назвою малюнка. Кожен зробив покути один одному. Ой. Блін. Навіть не навмисно. Ми дійшли до мемів, видать. Пришпільно. Тен, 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 тен. не-не-не-не. Каб одразу усім стало зрозуміло. Так. Те-те-те-те-те. Я забывся, як живіально виглядає. Ну, малюй, як знаєш. Бог тобі суддя. Ой. Ні. Що, лапка Я взяв відвалила? і малював. Зараз перегляджу. Зараз.
О, нечто перескочило. Ну, не, нейкую я нудоту намаляваў, а ніякага псіхадэліі няма шаграэля, ні гусей няма. Дрэнны малюнак. І там ж сержант, рады бачити. Блин, я не ведаю, что это, але мне подобається. Ну, я нават ведаю, что это, напевно. Ну, пригоже. Мінімалістично і так прям. Ах. Я не знаю, хто це намалював, але це щось з чимось. Що там знов стикмени? Там, Напевно, я. якщо я хоч одне слово скажу, то там одразу все буде зрозуміло. Чекайте результатів. Рудий кот. Там, Ой, Ага. ідеальна. Я нават думаць не буду. Тут нешта напісана, я просто гэта намалюю. Але сэнсу ў гэтым, вядома, А няшмат. ти дагэтуль думав? Вядома, Ты думаеш, што ў гэтым усім ці сэнс? вядома. Я думалі, мы ўжо павінны былі з першага раза зразумець, што ў гэтай гульні няма сэнсу. У сэнсе няма сэнсу. Сэнс ёсць. І ён Ну. нават складаецца ў гісторыі, калі мы глядзім рэзультат. Я думалі, сэнс гэта не маляваць Шаграгеля. Нават да гэтага мы А я, прыйшлі до речі, адразу. сустракав Шаграеля. Я аднаго бачив так само ў гэтай Так. кадр. Не. Чекай, дай мені час. А, ні. Яка заливка? я просто сподіваюся, що я правильно зрозуміла сенс того слова, яке там написано. Так, і зараз апошняе, да? Не, перадапошняе. Ух, Так. А, ой, ме. Ага, мемчики прийшли. Угу. Я хаваю. А я ведаю, што ў цябе там за мемчик. Ну як ти ведаєш? Ти не ведаєш, з чого все почалося, ні? Я не військові слава. Не ведаю, але ведаю мемчик. Ну, на конт музыкі я просто шукаў нейкі Зноў плейліст. пераскочыла. А чаму яна А, так А пераскочыла? ён уже переключыўся на Фрэнка Сінатру. Ага. Ага. Я понял. Василь до мене тепер прийшов мем, да? Так, знову гусей треба малювати. Блін, тут нейка брудно написана фраза, я не розумію, що вона значить. Малюю, як каже сэрца. А, ой, я не тое дрэва малюем, ладно. Бывае.
Угу. Ну все, мне... Ах. Ой. Здається, мені найлегше трапилось за всі раунди. Малюю Майнкрафт. Ти, мені здається, доволі часто це робив в этой війні. Може, час уже стримить? Ту-тун, ту-тун. Ну Майнкрафт. ось. Я не страшний Майнкрафт. Не, куди ти? Заливаєш так. Тун, ту-тун, ту-тун. Давай, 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 трошечки зосталося. Ок. О, починаємо глядеть. Ну, Кольори страшно. помалювали. Готуйте свої пузи. Ага. Угу. Ой, бачите, гет. А це що? Що? Зорко. Ага. Мегапозерський лаконічно. О, глибоко. Я Ага. просто згадав, чим воно дійшло до мене. Угу. Вау, я не сомневался, что это был ты. Яка пригожость. Ну, я підтримую. Нове. Плюсно. Рекламний проспект. Ой, який коментар. А кіт забув, що він вимкнув мікрофон. Вибачаюсь. Що ви намалювали? Ага. Що? Сяник вдохнув, позяхає гучно, завжди мелко але дорого. Ось майстер ти, конечно. Гроші. Гроші. Ну, бач, Гроші. я намагався, але одразу скоротили. Одразу першим же этим. Тому все в порядку. Мані, мані, мані. Пані. Ось я нешта намацав, нешта знайоме вже почало з'являтися. Тепер я зрозуміла. Ну, а маль что не згубили сенс. Жаль, що. Зовсім інше. Ой. Це що? Приходили вон в Іспанії. Ага. Локі, корова чмурить, до речі. Ти не розумієш, що треба. Це не лоток. Ось мені почалися так. Я подумала, що лоток.
О, Нікомело просто чудово намалював. ось меми одразу познається і малюється. Святковали всі вёски. Я не поспел заховать. Я А вы вернусь. натиснуть, да, я теж не поспів. А там назад можна повернутися. Так, я потім натисну. Я не поспел. Сумно. А, Блін. А где тут Шаграэль? До якого боку? Ох ти. Так, гэта ўжо я маляваў. Ого. Чоловік, Я так обожнював Євгена. ну це виглядає, наче в нього стирчать ребра, а не прес. О, Я забувся, як коверка виглядає. Того намалював качку, ну да. Гусь. ого. А ось це Камера так. собі ви малюєте. Ну, треба докладності у гусей, усю качки до гуся. Куда? Я гэта самае. Ага. Так, зберагайце гэта. Так, О, да. Єсть. есть. Всё, Дякую. є. Захавалі, ідзем далей. О, Гиганты, я эпика, гэта обсерватории. маляваў. Так, А это лиса була? А ось це вже подобно на вавёрку. Ну, это ваверка. О, да. Схоже, якби не слово зверху, то було б схоже на паті у гостів. А где ваверка сгубилась? А, я ще раз мемчик пішов, да? Да. Я довго гадав, що це значить, але потім зрозумів. Ніхайся, ну топ! Ніхайся, ну Это логотип уже. Ніхайся, це просто, у. Засуджу. Васіна, якщо Варим яйки до макарони уронної. Я ж правильно зрозуміла, що то. Так. Васіка називається. кулінарне качко. А в кінці какаш. Так, нешта пакуль што не зразумела. А, все ж таки то було НАСА. А. Нас. Это все. Шпути вашу. О, і знову пачалося. А, это гульнявая карта. До меня просто не дошло. Я долго думал. Влад просто все нас. Ну, сенс трошки згубився. Трохи. Трошки. Зовсім криху. Так. О, що таке бредж? Це тіло в нас там. Лялють. Все, заховали? Мгм. Да. Ой, жах. Який жах. Ух ти. А, ось! А як гэта атрымалася? Это многотичок напал. Локи,
Ой. М. Так почекайте, а з чого це почалося? Я вже З не лихої пам'ятаю. на стрижці. Слышав у цирульні. А, Слышав у Боже. цирульні. Ну, молодчинки, конечно. Так, Фокси. Кабанчик. Ого. Не, раптом... Як жартовник. Це жах. Це ж- Ох. Ой. Закидали. Понеслося. А, вот як гэта атрымалася. Посылка на Майка Тайсона пошла. Так, гэта з кабанчика пачалося. Ну не халеры суду. Ніхто Я, до не речі, зрозумів серйозно. кабанчика. Бідний кабанчик, він плаче десь в куточку. Сюжет пайшоў, сюжет цікавы. Не, не після кода, сорян. Здорово. Тедес, моя повага. Так, а що там акордує? Це вже справжній мем додавати. Боже ти, полюбки. Тебе реально в живот. Серёга, значит, не шагает. Это все пустите в туалет, как бы. А, ну, вибачте. Ні, Ой. сенс такой, що не згубився. Мне подається зараз згубиться. Ага, уже згубився. То було конфеті, а не цукерки. А, конфетти. Мімік не лінк. Ухваляю. Мимик нормаль. Так, де там початок? А, нюхай бебру, ясно. Ну я лінку дала понюхати. Епічно. Пакуль што трымаецца тэма кіно. О, Грель прям топ. Ну, нечакано знімалася. Маті. Мать твоя. Дуже подробязно. Гусі понеслися. Ну так, я гэты сюжет не сцяміў, таму атрымалася ось так. Спис гэта дзіда, калі ты не ведаў.
Оце майстерпіси. От зараз буде весело. Так. Мгм. Я одразу вспомнил. Вибачте, але там говно. Бульбахом солебенниковаться. Ого. Божечки. Зрозумів? Влад, як я Шапочка на його. намалював. Ну, шапочку. Ти ж там не бачиш шапочку. Ну, що намалювали, то я і підписала. Містер Хенкі пішов, да? Мурашка. Мурашка. Руки з ног вирятував. Ох, ти фата. Ну, между іншим, это один раунд, где некое дело выскакнуло лайном. Ну, ровно докладнее. Причем 2 рази. Фух. Одразу. Йду на хвилинку. Так, мабуть, справді зараз... теж відійду. Я Хвилин- хотел опустить в туалет, потому что... Но я сам хочу. Там невеличкий перепинок і отримлюються гусі. Перепиночок. Мгм. Такі собі зміні вояр. О, так. Гімнастика лише одразу. Ну, до речі, Віталіна сказала, можете без акценту. Ой, жухна. Виглядає як таке. Мені ж та пузо болить. Я йду по ці один, потрібно походити. Це тільки початок ночі, а ми до ранку отримаємо. Ну так. Використовують кінець для переміщення Так, або трошки підкидання гімнастики в ліфтів. очі. Трошки позяхнув. О, зараз мені ось пише. Зараз я буду спати на стримі. 8 годин. Додатковий Дякую, запит Міга на конт. По-Азерськи. Файно попрацював. Команду, Добрий які є малюнки. шиють до аватара. От там кашиш посидеть, щось ще таке. Так, а зараз ми будемо Рудненько. накеровуватися у гуся. І коли ми йдемо у гуся, мені спотребиться моя мишка. А коли мені спотребиться моя мишка, треба буде перевимкнути в эту холеру. Головне не забить, він маленький. Ого. Ні, куди? Ні! Ні, ну куди він побіг? Ну курва! Ну що Тоня, це ви за скажіть можна ти що-нибудь? подивити стріл посунувся? Есть еще живые люди? Не, все пришли на биопаузу. О, Який пацан, ну там же ну це полчи. просто нема слова. Ну 100%, я його шукав, божух. До речі, треба 24/7 стрім 24 запускати. Просто 24 години. Ну, гэта трэба ў які-небудзь хавчык, типу, не ведаю, фазмафобіі. Таму што Ой, не, пужаться я не ведаю, я довго не Ой, да фазма я на значно менш страшніше з демонологістів, якого ми гуляли. Просто я хаваю, я там під час качилю. хорору серце так починає хутко битися, що уже... файна для гэтага хорору. Так, я знову з вами. Що відбувається? Що ми робимо? Ну, я так розумію, ходім. Ну, Влад, уже просто замахалися, 2,5 години, уже просто фантазія на нулях. Нужно маляваць, Вы- стараться. Ну, вы ж ніхто не хочете більше у Гартик, у гусей поїдемо?
Господарство? Погнали у гусей. Ага. Я тут. Я з вами у гусів, але мені треба хвилин 5. Ага. Так ми що, ми зміняємо гульню? Ну, отримується так. О, Ксю, вітанки. А мені Ходиш в гусей? сподобалось. Я б може ще разочок зганів. Є ще разочок? Это я розумію, що може я не один. Що я один такий. Не копляй у Дискорді питанки запустить. Ничто мне не... О, чутно, меня чутно. О, Тебе так, чудно. так, чуємо. О, файно. Чатик там намікає, що треба ще гартик. А я уже вимкнул. Теми. Можна зайти назад, насамрэч. Да пошли уже у гусей. Кольки можно ржекать. Да, смешно, Ну. потому что... Ну, натурально пузо стомилося. Так все, перепыночек был, мысли отпочить уже. Я могу опытанку у чатику запустить. И давайте тут как голосовать. Человек. Кто у нас еще молчить? Нічого не ведаю, я вже гусей запустив. Ну, Я ось, его все наверное, запустил, и со старой гульни еще не вышел. Ага. А гусі браузерна гульня? Не, клиентская. Я на Угусе бесплатно? Ой, я на у Стиме бесплатно. Локи, там якась посилочка у... Зараз скажу. У гостевым текстовым. Там Ось- сказали, що українська мова є чи то да. Так, є українська, заходить, ну, спочатку там, певно, реєстрацію запросять. Я, короче, у текстовый канал этого... У А мне текстовый кажется, чат этого канала белый скинут экран посылку. Ну, вообще, что? Не запускаете? Ну, типа, я запустил гульню, а у меня тут белый экран, все. Дивно. Ну, все добре спрацювало. Комьюнити контент, белый экран, Dotpal, белый экран. Дивно. Походу, я не один таких. Поспробую вимкнути і вимкнути. 3 раза. Переустанавливать Windows. Ну, ось так. Ну, я-то, конечно, поспробую. Так, а що я мені захопляються-то? Так, ці, до речі, так, треш. Оп. І робимо ось так. Ні, О, не захопилися. А ось так. А у меня все еще белый экран. О, Ну отрималося. так, там, который бы микрофон, конечно. Я вас дуже прошу, якщо ви граєте в перший раз, прочитайте ролі. О, може розказати, хто може? Ну, там зашмат ролей, лепей именно это прочитать. Украинскую штамака можно включить, у правом верхнем куточку, каля шестерни бьется клизмовыми. То не запускается ж. Так, На моей Я 3080 можу не розказати працює. про ролі. у меня Але 3080 Ti, але не я працює. ще поки трохи Треба промацати. Просто не TI. Просто 3080. Треба тінь набивати, а так. Ні, ну я хв, а забій процес. І спробуй знову. У мене це процес забиться. Да, он то забивается целком. Верифікацію файлів зробити. А де почитати OpenGDK ролі? Platform Binary. Ось так ось. На Java написаний. На Java гульня написано, кажу. О, роль. Ну. Ну, значить, топове повинно бути. Не, фу, Java фу. Ну, бачиш, не запускається. Чего? Это потому что клиент написан не на Java. Клиент якраз таки на Java написан. Влад, я не розумію, що ти пишеш. Ну, типу, это А, Java усі? binary. Так їх можна спомпувати з якщо сім'я. грати в гусів, то з Діскорда сенсу взагалі. Тільки треба мікрофон. Ну так, бо ну там є покуль голос, збираємося, голосовий, а все. потім буде гульнявий войс.
Сереж, там у каналі. Я які Так, тут ладно, я- правила. Зараз. Ну, та ні, наче. Ось посилка. Яно у Steam, оно бесплатное. Duck suck Проспамповується goods. Why і is it this all I get when I load? Это лiterально то же самое, что и я бачу, белый экран. Ну, в комьюнити мне высветилось, просто ты ж проблема у 3 человек минимум. А, чекай, а ти ж на Linux? Не, я на виде. А. Для стримового, для гулянь у меня вида. Угу. А що може бути? Ну, реально, открой комьюнити хаб этой гульни, и там ты побачишь тупо 3 посты вот такие. І що, вирішення нема? Ну, have the same, только пишут люди и все. Напевно, Нікі апдейт все зламав. I have some issue, not sure what to do to fix it. Ну, зроби, мабуть, верифікацію все ж таки. Ну, Зараз спробую. сьогодні пан Могильщик спампував і запустив, зареєструвався. Так, А, треба литерально ще зареєструватися було. Ну так. Я не зареєструвався, тільки спампувати поспів. Так, manage. Ну, то такой уже пан Могильщик подскажет. Properties. Installed files. Ну, у меня уже не Integrity. было проблем. Я зарегистрировался праз email, и все довольно хутко атрымалася. Ну, у меня просто белый экран. А у когось из вас еще 11 винда есть? Так. У меня. И нормально працює, да? Так, я на 11. Так, Ну, значит, я скажу, без меня, напевно. Ну, холера, это кривно, тому що тут тільки треба ж мангульцо. Ну, так у сенсі просто белый экран. Ну, да, тупо белый экран. Я скажу, вы в Steam Community Hub коли зайдете, зараз побачите такі ж пости, що я бачу. мабуть, як варіант, то ім'я адміністратора запустити, там, Я думав над этим. Треба, напевно, тоді Steam запускати про адміністратора спочатку. Так, Ні, усё, так можна ж- вернулись. Ага, добре, ми вже усі збираємося покриху. Так можна ж у Steam просто зайти у точку гульні і там наш файл. Да, зараз весь Steam от Речі, треш. Хто стримить, треш яшчэ змяніць тым самым Категорія. Так, гуль. катэгорыю. Так, потрібно. Фоксі, а ти лобі стираєш? Можу я. Ну, Білий ти ж екран, більш що? досвідчена. Я ніколи, по-перше, сама не створювала, але А. сьогодні перед стрімом розібралася нарешті, як це працює. Ага, добре. Есть у меня, конечно, подозрение, что может быть справа в том, что у меня монитор 21:9. Давайте я Ти спробую навряд чи. разрозненность экрана изменить. Мгм. Дак-дак гусь? А, Так. не, гусь-гусь дак. Гусь, так. Потому что дак-дак гусь так само есть. Ой, и что про все роли читать? Стоп. Чекайте. Ні, коли Чекайте. гус, так. А, гус, да? Гусь качка. Так, А а я ти не не той ту спампав. хуйню запускаю, оказывается. А, Оце весело. Там не всі ролі читати. Коротше, я просто озвучу теж той мінімум, який потрібен хоча б для початку. ну, насамрэч, там просто, як, па-перше, гульня пачнецца, там вы свеціце ролі, караценькі опіс. І ў левым верхнім куточку вы таксама і опіс. Ксю, дякую вялізна за 5 падарунковых. Дякую за падтрымку. Дуже прыемна. Да, Дякую. Робить нема что. Так, Влад, глядзі, спампуй гульню, а потым просто будзе трэба прыяднацца па коду, і ўсё. Блин, это треба неким... Мы код скинем у дискордик, напевно. Роляў там нечто до холеры. А на что лепить Дякую, микрофон не дякую. переназначить на В?
Дякую ще раз. А у їх тут Easy Anti-Cheat, а у мене щось, типа, останнім часом нічого з Easy Anti-Cheat не запускається, так що сорян, Так. знову не Так проблема. поспробуй. Да все, я запустив, і воно не запускається. Да ё-моё. Ну, я серьезно кажу, у меня есть проблемы с Easy Anti-Cheat, у меня ни одна гульня с Easy Anti-Cheat не запускается зараз. У чим справа, я не ведаю. Просто факт. Что ж такое? Easy Anti-Cheat cannot run if driver's signature enforcement has been disabled. У меня щось в системі ось скасовано ніка. Херня. Так, ми В принципі, тут вона мені не така. перешкоджала. Угу. Ладно, сябри, кинув я вас туди. Дякую, Окей, дякую за ворчику. Файно порогатали. Ага, тут Ну, потрібно да. ще створити аккаунт. Так. Скинула там, де посилання для Діскорду і код для входу. Угу. Ага, так, бачу. Так, сябри, усім поспіхового стриму. Хто застається? Та-да. Дякую. Дякую, велике, було весело. Дякую. Ну так, хто ми я? ще погуляємося. Вообще, дома. питаються, а з телефону ж можна гуляти так само, так? З нами. Із Є на телефоні? з ноуту, із комп'ютеру, з планшету, з чого Усьо, заставайся, ну, куди ти? Зараз. Гомзик, вертайся, бери телефон. Пойду iPad найду. Ну, все, здається, можна виходити з гэтага Єй. Дискорда. Так, здається, у мене трималося. Так, Так, на М, ой, а як незручно. Пацани, можна вас уключати так само? Ну так. Добре. Ну, я покуль гульня все ж таки заміжуся, покуль... Ага, почекайте, тут create Google Friend ID. А, гэта мой нікнейм. Фоксі, а ніяких кнопок не призначено інтерактивних на Wii? Тут так незручно М. Не ведаєш? Угу. Я не бачу. Ладно. Працює з комп'ютера, тому що я граю з телефону. А, У мене зрозумів. немає мікрофону на комп'ютері, через це Это ж, Ага. это ж тоді я буду про iPad з вами комунікувати, да? так, Discord, Ну не так. треба. Ой. Так, А, геймплей. Сірош зараз. А що нічого робити нельзя? Наводпнуть. Нет. А, пердеть можна. Что? А на яку Ну, це клавішу? давно мені А, подбор на F. включили. А все, я тут Ну, нічого. давай Їх потім. треба виграти або купити. Так, гусь, дакті. Сірош, я тебе у приватне повідомлення скинув код. Как не перевалитись. Гляди, заходишь в гульню, региструешься, и там это, Мені здається, я грати зараз і ще раз проглядім. приєднатися Так, у правому тут нижньому все куточку буде там код ввести. А зараз Влад? Вулиці, Це нормально, що я вас контрол. не чую? Так, як заходить? Так, нормально, зараз. У Discord скинули код. Так, Ага. Кодчику. Якому койчику? Угу. Ага. Почать гульню. Ой, Долучився з не то допомогою натиснув. коду. Угу. О, бачу і кутки. О, я фіолетовий, як мило. Влад скинув. Ух ти. У ПП Твічу. Ага. Так, ну що, у нас уже мало 7. Я все ж таки з iPad спробую вести. Угу, добре. Ну, Пробуй. до речі, непогано швидко. Розкажіть. Я покуль ще з мікрофона з компа, спокійно. А, зрозумів. А де тут так Просто засри його кришечку перебувається, що есть? А ми в грі будемо спілкуватися чи. Так, у гульня. Тут тільки ж гульнявий войс. Так, тебе чую. Але я і себе чую. То бок Discord уже Це бачить. Сірош. Зараз. Налаштуй по кнопці.
Ні, мені здається, якраз Open. в Дискорді треба просто. По умолчанию тут тільки на V йде voice, ой, на M йде voice, переключення Ага. туди-сюди. Мгм. Шаграэль, а скажи мені. Що, кот? Локі? Ні, Ти мені просто чутно? цікаво, гульня чутно чи ні. А, Так, не чувать, так, чутно, Мені чувать. там гульні, але не чутно у Дискорді мусить. О, так чути? Так, і, до речі, тут така на Escape гравці можна комусь додати гучності, коли треба. А, ну так, тиховато. І... А отак краще? Напевно, усім додам Тому гучності. що я гульню зробив в огулі тишей. Кажите, что Нормально есть. чути? Так, так, Нормально? кажу, що є. Я чую. Блин, конечно, это... Пришпіли з гуком. Ну, тут такой гук важливый. Так, кого яшчэ не дачакаліся? Влад яшчэ Влад десь зайшоў, бачу. Так, Так, Сережа, ну що, я з Дискорду вийшов. Сережа зайшов. Сюди. Угу. Так, усе на месте. Так, тогда я Discord зачиняю. А як ви Тримайте себе в пукаєте? руках. Що? Як пукаєте? На F. Толькі яшчэ неяк можна ведаю набыць вось гэта як его выяву, ну Облачко. адлюстраванне таго як ідзе газ, Анимация. а я не ведаю як. А то зараз не зрозуміло, хто пукає. Но я вось сам не ведаю. Так шафа вось і дзе гэта набываецца, як вы. Ну, гэта мусіць А, трэба так это нейкія трэба ўжо внутрыгульнявыя выхадзіць. ачыўкі. А ми ще когось чекаємо? Да, пэўна не. Тобі тільки гэтую набив, кофту. Червону. А я не бачу, Хомсіка почекай. у якой вулиці гэта О, набываецца. Хомсик. Гэтого головного О, мені. а, мы ж Гомзика чекаем. О, Гомзик. Вы меня чуете? Так, чуем. Ну, чуем. Добро, файненько. Так, ну, тады Открывать. Кого? готуемся. готов. Я готовий. Я сам себя чую? ПВ. Це може в когось мікрофон не по активації. Ну, то такого некоторые моменты треба буде переключать, тому одразу все ж таки наладить кнопку. Так, ну все готовы. Фокси запускай, Ну, так. напевно. А ми на меншин? На майонтку? Так, ці то мені здається, ці то у мене гульня зависла. На трансляції. Потому что она не рухается. Угу. Эу. Мяу? Мяу. Мяу. А смотрите, эта штука подклемливая на вот айпадную клавиатуру. Появляете? А, добро. Правда кепска? О. Прикинь. Вот так. Потому что на Java написано. Ладно, буду тачскрином наполнять. А, так, Фоксі, не чуємо. А ну, Локі, скажи щось. Хто в машині? Ось скажу. Мяу-мяу. Нормально. У мяне ж так само чуваць? Так. Ви нормально чули. Да, отсюда ночую. Тебе гарно чути?
Все добре. Хто там пукає? Зараз щось у Фоксі з гуком. Догадайся. А ось гэта галоўная таямніца, будзем яе разгадваць. Так ось Хто напердзеў? що все добре є з звуком. Так, Фоксі. Так, десь. А раніше чути було? ну, А я не було чуваць. Зараз ні. роли. Что читать? А, вот. Зараз. О, так, щось штосьці було чулі. А, кнопка і каля шасцярні, там і каролі. Локі, а ти Періодичні. чому тут сховався? Зараз краще чи ні? Так, так, о, все, Зараз все хоча б є. чути. Тобі бачу. Чути. Ну що, полетели? Я не почитал Вообще. роли. А, Ні ролі? кнопка І каля Чотири шастерні. ролі. Качка, гусь і нейтральна. Що ж тобі треба відати? А може Олі, ці пояснити? звичайні спочатку? Без, ну, без Ну, додаткових мабуть, так, ролей. тому Ну, що без хв. досвіду люди. Мабуть, все ж таки веселей буде менавіта одразу з усім. Ні? Глядите, як хочете. Сенс. Ну, одразу просто привучиться вже все ж таки до різних пришпілів. Да, давайте починати. Я думаю, ми Танчики Та тако. погнали. Це буде Погнали, зручно. погнали. люди розумні. То усё, зараз усе запержу тут таке. Мгм. Добре справа. Ось у нас сьогодні капниці. Вітанки, Сереж. От ти хто? Ой, Я мирний. Вітанки. Я мирний. що ви тут таке робите? Ви що, не знаєте, Та що я думаємо, мирний? забіть кого-небудь може. Ну, я б Ну, ось сказав. Хто хоче забити кого? Я не люблю людей, які хочуть когось забити. Хто це говорить? А Чому ти хто не є любиш? ще, хто я? Між іншим, треба квестики робити. Коли що. А чого ти не робиш квестики туди? Ну, ось зараз. Дійшов до одного. Новачок. Я не Ой, знаю, а що як- ви хочете. А як воно робиться? Мгм. А, во. Пожухну. Это перетягать этой ножницы. Мгм. Ой. Ой! Тості бомбер! А як передать? Мгм. Капець. Помер. А. Я так розумію, воно автоматично передається. Так, ну, а это тут така Фоксі пробігала з бомбою. Вітанки. Що? Это ти тут така бомби підкидаєш? Ой, Така осторожно, тут така бомби підкидають. я не розумію, тут забивати можуть? Так, у гэтым-то і сенс гульні. О, тут можна полапать подушку. Ага. Ой, кольки вас тут таке. Так, я просто Чого тут это... ще А в стоїть? нас, до речі, -1, -0. Кого я ще не знайшов? О, серьезно? Уже забили? Це хтось Хтось із вибуховкою там справу наробив. Міркую то, що Граель. А я-то що? Я увесь час у вас на очах. Так, що тут таке за квестик? Ой. Мгм. Що тут за квестик? Ну, тут треба не квестики робити, щоб мирні перемогли. Так а що тут за квестик був? Мгм. Ножами нейкі. Уа. О, вечерять? Валера,
Кого я не обчихав? Кто воду забил? Ну, ось гэта выбуховка была. Мне щось подається, там Фоксі бігали так. А я, до речі, не звернув уваги на таймер. О, файно. Ага. Больш за все ведаєш аграє. Я пропоную когось кикнути. Це було екстрене Что зібрання. ты пропонуешь? Когось кікнути. А за що мені? Я увесь час у вас на очах. З Міхасьом. Куль ти ведаєш про вибуховку? До речі, Ну, там яка було написано. У Дискорді зам'ются, будь ласка. Не, ну насамрэч я все ж таки... Що, Фоксі? І що? Ми будемо за когось голосувати? А за кого голосовать? Я не веду. Ну, альбо за когось, альбо пропуск. Михась норм, я ведаю. Это кто сказал, А що відбувається? Голосування. Кого кікаємо? Ага. Так, никого. Почекайте. А може ви Пацуки. второму граєш? Не визначилися. Ой, а що ти камера близько? А, то норм. Мне потрібно живе. Кого обчихать? У мене роль така, мені треба кожного обчихати до перемоги. Я подозроний кажу. Граю в угоду. Ну не забив же ж. Дякую. Так, ну у нас, між іншим, повинно бути 2 мафи. Тому Я подозраю Фоксі все ж таки. Тому що вона прийшла і вибуховка була. Кто-нибудь Гомзика бачил? Я бачу. Кого? що- А, я тільки що бачив. Він нагору Є. побіг. А, Наверх туда? І справа. Ось тут Ого. десь нагору побіг. мгм. Дякую. Блин, куди нагору? Забіть. Куди нагору? Хто збирається забити? Ти чуєш, Грей? Ну, щось там кого Ой-ой-ой, діка а шукають. ти заб'єш. Ну ви ж там не Очевидно. это. Чому за тебе проголосували? Що? Да я хаве, за досвід некий. Що грає, не забойся. Да не забойся, я успокойся. Так. Так, а где квест? Это ё-моё. У меня тут только нема ничего. Уголовная бестрым снайперку. А, ну, ты ж помер. Так. Ой. Те, кто сховался, кого я не обчихав? Что мы тут робим? Так квесты шукаю, щось. А, Гомзика забили. Бля, я его шукал. Хтось тут кайо яшчэ? Ніхто не прибягаў? Ладно, рапартуем. Ось хто забоїться. Так. Ага. Труп, знаєш, Це Грає, не було забій. там, де ванна. Ага. Я бачила, що поруч пробігали Що, прикидько, кутки, це по типу мімі? але вона, здається, була нижче. Коїться. А хто Гомзика забив? А що ж таки не Фоксі була? Так, Міхась. А Влад подрывником і був. Здається, Михась. Я шукал Гомзик. А на Ну, що? його сьогодні мертвий тепер. Я його знайшов. Але я потім вийшов і туди. І там хити був. Я також там подозреваю. був, і там був Локі ще. А Я там зовсім один не в той був, бок що думав. Гелі тільки. Я ну, тільки ти- Шагрееля бачила. Я не ведаю, да. Кого я не Ну я бачив Гомзика там же у Вані. Ну, коротше, це Його Фоксі і сьогодні Міхас. тепер мертвий. Вам же ж хоч нарно чувати, я можу гучність додати гульні. Нормально Тому проголосував. що мені Йо-на-йо. прийшлося гучність у слухавках треба подозняти. А, добре, добре. Короче, я буду всіх спасати, тому що я шериф і можу забити. А Локи ж повно мирний. Ну-ка ще раз. А, ви танки, Влад, ви танки.
О, я ще Грейлем можу розмовляти, да? Так. Ми у спектаторах можемо розмовляти. Я на Міхася на угол не думав. Я ще нічого не зрозумів. Міхась, походу, я був вудкою міміком, і я для його виглядав своїм. А, ну я так. спитував у мене, Ромзик, ти мирний? Я такий, ну да, я мирний. І він ти мене зарезав. А, ну ось, спалився. Зато могу с расслабоном сидеть на канапке, подтягивать пивко и гулять у планшетику. А, Локі знакомітість. Разумел? А что значит знакомитость? А коли яго забиваюць, усе мірныя даведваюцца аб тым, што яго забілі. Просто паведамленне аб гэтым ідзе. Ага. А уткам ён як бачны? Ну, ніяк не бачны. Толькі мімік можа быць бачны, як не быццам бы качка. Ясно. Значит, мне досталось. Не, ну насамрэч это даволі неблагая роля. Складана. Ну, каб я толькі, я ж першы раз гулял, тому я не адразу разумеў, што ад мяне хацяць. Я, напрыклад, не разумею, тут ёсць спіс нейкі. Што з ім трэба зрабіць? Перво. Вось яно што. Ну так. Ну зараз хіба што дзеля грошыкаў якіх-небудзь іх можна рабіць, але на прагрэс не ўплывае. Потушить пожар. Квест... ну вось квест. ГТЦ. Пожар устроили. Шо... Я не могу никак, да, допомагать. Шо нормально чутно вообще? Так, нормально чутно. Влад, тут так уже калі памёр, усе іншыя не чуюць, таму ўсё норм. Так. Ага. Гэта шэрыф забіўся. Почекайте, а хто тільки що бачу? Хто помер? Помер шериф і помер Фоксі, то бок... Влада, ти що, без мікрофону? А як таке може бути? Хто з нас чотирьох? Шериф, коли ён помиляється, він сам помирає. То бок шериф забив Фоксі. Ну, я просто спектатор мовчав. А що в нас? Впевнені, що у нас двоє... Впевнені, що у нас двоє цих качок? Бо якщо б у нас було двоє качок, я думаю, ми б вже програли. Ага. У нас є... Ну, має рацію. Чи 1,5? І що, ми не будемо обсуждати нічого? І в кого-то Локі голосував. За... І куртки. І що нам робити? Ой, одразу на мене. Так это ще далеко не всі ролі у нас Ти включені. подозренно бігала. Нормально. Кутку викинули. Усьо. За що ви так со мною? Ну між іншим, Нікомела канадець, то вельмі цікавая роля. Яна добрым мірным дапамагае, таму што калі яго забіваюць, цераз секунду ідзе рэпорт. Адразу. А хто канадцам быў? Я щось не звернуў увагу. Тебе выкинули, шкада. А якая роль у канадца? Калі яго забіваюць, это аўтаматычна рэпорт будзе. Цераз секунду роўна. Ага. Він що, сподаря Я мовиться. подорвав сам собі. Боже, він сам себе підроб. Ви ж так ходиш, як завсёды кажеш, я мирний, а тебе потім забивають, але це А мімік. я одразу казав, це ті Фоксі, ті Міхась. І в виніку я помилився. Ну не згадав, ну не пошанцював. Ви мене вбили. Це говорить... Ну, мабуть, це я він подозрював Я Фоксіка Фоксі. забив, бо він був міміком. Моя перша гра. Моя перша гра. І я почуваю себе гарно. Ну, типу, я нічого не робив. Ладно, мені було так пішки почекайте, гуляти, але мені потрібно вже баїньки.
Шагрель, як тобі мой мув? Ну, я не чекав від себе такої зради. Ну, насамрэч, я бегаў, шукаў, каго я не абчыхаў-то, ё-маё. Ага, ти голубем був? Так. Я думаю, який таймер? Я просто нажав кнопку, думаю, зараз підірву всіх. Так, это куточки пішли. Дякую за гуня. Куточки, дякую за гуня. Чекайте, я До хочу нових зустріч. дати кому. У мене питання, а це саме, а чому у мене був обзор Кермош, такий лімітований? то можливо. Фоксі, щось Це мене погано. лагаєш моцно. Прикриваєшся. Ну. Фоксі тлумачить, А але мене нормально чути, да? Так. Так, нормально. Я зараз хочу комусь передати керування, хоча я просто не розумію, як просто вийду, напевно. Бо, скоріш за все, в мене проблеми з мікрофоном через те, що я відкривала гру, коли ще був увімкнений порт. Ага. Зато я тобі питався в середині груди. Так ти ж передолучишся, чи що? Я не розумію. Так. Угу. Що ви тут робите? Красивка. О, хороший король. Угу. Ну, зараз чекаємо на Фоксі. Боже, ну як за сребра щось не буває? Я не розумію. Я поки що в уголі не розібрався в этой крамі їхній. Но... Але у мене є досягнення. Ну ось тут така по типу Забіть сребра, одного лише листка. чомусь воно не працює. Я вже кольки отримав. Що за сребра, певно, можна набити... Автомати працюють. Ну, зараз чекаємо на Фоксі. І от наконец. Ні, ну Міха молодець. Розіграв партію. Ну там самое сложное было этого самого Рэй заставить забить Фокси. Это было складно. Ну да, Ну, да. я нам просто мені потрапила на А як лучше ти перший, здогадався, тому що вона пам'ятаю. детектив? Я не ведал, что я на детектив. А Я то ведал, Фоксі что мав бути Вэй, это детективом, чи самое. що? Вэй сказал, что я шериф. Ну, О, да. и он сказал, что его два этих самых. Тепер мене чутно чи ні? Так, так. Ой, навіть добре. Добраніч, хто йде добраніч, а ми протягуємо гуляти. Так, ну наладиш не скидається, певно. Ні-ні. Так, а Зараз будут нормально? среди Кочуров Так, как это чуємо. открыл? Все Ролик, добре. Кочур перевороте не подрывник? Ото ваш говно Діскорд. Мгм. Сюди ту Фоксі. Ну, хто ще? Два Кочуры, два нейтралы. Чуєте, червоний віддайте, а? Чуєм. Нажимай. А червоно ніхто... А, Я? А я О, красный. Я теж червоний люблю. Я сховаю тебе. Фоксі, у тебе тільки хрестик. Подорожовий. Дякую. угу. Вітанки. Привіт. Шикрель, о, где Шикрель, это самое, я канадская гусь. А, добре. Все уже ведаешь. Ну, усіх обвішать Кто не... меня забьет, кто меня зарепортит, тот меня забил. Не почув тебе. Ну, усіх обвішать не варто, через те, що все ж таки тоді качка може помилитися. Я кажу это самое, что тот, кто меня забил, да, кто меня зарепортит, тот меня забил. Все. Добрий ранок. Вітанки. Шикрель, а ты кто? Я вельми знакомитий стрімер.
Так, пойду я квести виконувати. Я ось шукаю штуки. Та йо-моє. А. Всередині нема. Тут таке вистія. Но... Я не упевнений, що довго погуляємо. А, нема. Бо може все ж таки ще в это... У Гартик 2,5 години гуляли. Так, збито. Что там отбывается? Я разобрався і керувати. Фоксі забили. Ну, я бачив Флокі біля трупа, і він нічого не робив, і його не цей. Я А що треба робити? Я не ведаю Ну, просто, коли бачиш труп. Ну, треба Я його не бачив повідомляти. труп. Я не бачив. А Де де були труп? танчики? Де Ну, труп? як бачу, 8 чоловік. І ну, в центрі десь був. Ну, я не ведаю. Як справи? Нажми, там є мапа зверху справа. На кухні був кухні? труп, і я бачу, як Локі оттуль вийшов перед тим, як... Так, Я ви ще- бачив Гомзіка. Я Гомзик десь поряд був. А потім зайшов Діс і такий, типу, опа, а що ти тут робиш? А я просто реально не веду, як натиснути. Я бачив там 3 чоловік, ну, і всі пробігали. Ну, Ну, я Я просто- на угол по квестах просто на бачив вулицю Флокі прямо біля пішов. трупа, і я думаю, що це він. Що він, типу, тільки... Не, ну вийшов, я бачив. був там, це Ну, докладно. це так. логічно, просто що Блін, це я можна фокус зробити. нічого не Я думаю, зрозумів. це Діс. А, Я пропоную зібратися Дуже довольний. потім десь на центрі, всі разом, і по... это у і нас ще только раз друг... Это у нас только другая катка. А, Нормально? Тоді. Я зараз у ПП закину код. ПП твітшу. І долучайся. А ён каля мяне бегаў, дарэчы, і не за... Так, спадзяюся, пакуль я гэта раблю, мяне не заб'юць. Так, ну і цяпер. Ось. Пан Ярл закинув код, даємо. Я не зрозумів по тлумачі, чому ви Так, а що відбувається? А що адбылося? Так, а вы что, оружие выкидали, те что? Ну, його викинули. Ну, чомусь що ви так. викинули? Я просто... Нікого викидувати не треба, все норм, наче, чи ні? Чому ви Діса викинули? А хто сказав, що все норм? Я голосовал. Я- за Це Хасана. я, А, це я. Ні, не я. Хто вкинув Діса? Чому його викинули? Я Там упропонував. 3 чоловіка Бо проголосували. я почував, що він якийсь не такий. І он не, да, Якийсь не такий. і он как бы мене зауважив перед трупом на моїй справі, а я розбирався, як за... Браншит кампер. Але почав гнати на Локі. Почекайте, Тому почекайте, я не там... заподозрив. Ну, що ще зробимо, я Так не що, ну, розумію. кажи. Почекайте, Ну, чекайте. Що далеко від мене відбувається, я не веду нічого. Окей, ну тіснім пропустіть. Я вообще ще не веду, я у пропуску. М. Нехто уже поспел за мяне проголосовать. Натиснули пропустить. Ну, Ну, или чисто дотиснули. Так, а мапу нельга поглядеть. А, на тап. Отбитки. Ой. Я уже у Локи не упевнений. Є якась дівочка чи щось таке, щоб зрозуміти, як їх виконувати. Ну, Локи ніяк Там особно на тап бігає. нажимаєш, На тап так, Жовте. жовтий это.
Да ё-моё, кто тут такой уже с выбуховкой? Ну, щастя хлопцам. Я лепей подалее дойду. А, усё. Ой, Грелька, Михай. то ты кинул? Ты бомбу Не, кинул, я ты до вас бомбу не... кинул. Я, боже ты, Бомбу кинул, я не всё понял, трой... ты бомбу не- кинул. Это не я думаю, далеко що от вас был, я до вас навіть не подходил. Грель бомби роздає. Я навіть до вас не подходил. Що ти... Шаграэль? Да это Ой. он! Я квест весь час виконую. Кто забил Шо? только что? Только Це что був забили. Гомзік, це був Гомзік. Шериф, я забил голуба. Це Ага. він був. Дякую, що забив Это голуби. забил я признаюсь, але я шериф, и я не помер, бачите? Вірим. Так а ты кого ты забил? Михася, але випадково, я коли щиро залюся в шериф. У мене була Да що бомба. вже одразу Але шаграє? хтось був поряд, і це був Гомзік. Я пам'ятаю, то був чи вбили? Вбили, мабуть, мафа. Ну, відомо, раз я шериф і застався живий, значить я вбив мафа. Але я целив... Ну окей, я тобі можу Я хотів повірити. забити Шаграеля. Хорошо. Я щось... Але за кого голосувати я не веду. Копцы некие робятся. Угу. Декаену позначается, Шаграэль... До 5 ранку. Бля, ну Шагрель, пробач. А ти хто був? Я А, хотів, Додо? меня выкинуть. А, зрозумів. Да. А тяжко казать, Так. что это самое, что ты... Я в Канадская шоці від гусь? цієї... Коли гуся нема канадской гуси. Ой, вибачте, що голосно. Кому-то в шоке. Я ось, до речі, Я в шоці від заподозрював цієї якраз таки професійної знайде. брехні. Коли ви мертві, ви теж маєте виконувати завдання. Ну, не обов'язане, тому що я нож до грошей. Что это было? 10 завдань. Шериф Зараз до нас... Навіть якщо ви померли, ви маєте виконувати завдання. Не повинні. Як виконувати завдання? Оце цікаво. Я ж не впливає на прогрес. Мені не треба виконувати завдання. Я ж не впливає на прогрес. Воно впливає, Ні. навіть якщо ви померли, ви виконуєте Among Us. завдання, і Ні. тоді, навіть якщо імпостери живі, Зараз до нас Єва ігра долучиться. закінчується. Ні, Гомзік, це ти не був Among Us. детективом? Зараз чекаємо на Ярла, якщо долучиться Ти до була нас. детективом. Ага, я Я був понял. шерифом, це різні ролі. Гомзик усіх забив, короче. Ну, І перемог. Ні, Гомзик Ні, він молодець, але я зрозумів, що він, типу, ну, в якийсь момент Але я треба розумів, було що... мене викинути, але ні. На привіді А мені я і веду, правда що цікаво, квест чому, виконується ну, ділі там- грошей. А хто такий Жарл? Ярл. Там на Чому дійсно кухні викинули розповіді? 4 чоловіка було, чому ніхто не Чекай, зарепортив? Знайомтеся. ми зря викинули? Ё-моё. Тишиня! Так, я Познайомтесь з паном Ярлом. Я в Шагреля Поважаний вкинул, український потому стрім. что, ну, я машины хотел навесить. Почекайте. Танки. Ну, познайомтеся. Я на рандом з паном Ярлом. вкинув Шаграеля, але я думаю, що він не винен, да? Да, ні, Шаграель ні, Шаграель ні, был Щось вас не дуже Можеш- чутно. можеш дуже. на тап натиснуть, поглядіть ще ролі. Бо він не був подозрюваний, не здавалося, що він бомби розкидує. А хто бомби Кажу, розкидує? мене чутно чи ні? Я Так, бомбы так, Чувак, раскидывал. чувак, тільки Зараз тихенько чутно, криху. зараз чутно. Подрывник. А, слухайте, Подрывник бомби. ё-моё, я гучність підвищав Якщо у у всіх. когось хтось більш голосний, а хтось когось чутно менше, просто підкрутіть в налаштуваннях, там кожний учасник Ну підкручується. так, кожного можна. Як Просто робити квести? Скажіть, що типу ти на мапі бачиш, що ти... Жовтая точка. Жовті кропки, так. На мапі бачиш? З І цього на треба Е. було Коли починати. ходиш, на Е натискаєш. На Е латинську. Так.
Все? Ну, коротше, нема стрілочки, і ти просто шукаєш, да, де оці квести. Так, Просто коли в тебе завдання, ти нажимаєш на те завдання, яке ти хочеш зробити, і в тебе з'являється стрілочка, і ти просто біжиш по ній. Гомзик, як ти пердушно був? Тобто мені треба нажати на завдання. Що? Як ти пердушно був? Ну, якщо не хочеш блукати, якщо ти не знаєш мапу, то так. Я тебе з остатніх будеш навчую. Ну, звісно, не знаю, я тільки зайшов. Так, готові? Так, готово. Ну так, більш-менш. Понеслися. Это доля. Танки. Шаграель. О, тут какой есть. Ну, триматися не як этим самим. Разом. Тяжей було забивати. Привіт. Вас туса. Ой, справа. Хто кого заб'є? Я чекаю на квест. Як ваш день? Нема. Спека некая. Ось ванну збираюсь прийняти. О. Бежим. Хтось помре і потім не розберемося. Ага. О, меня костик. Що за звуки? Ти кричиш. Я і не ведаю, чого ён до нас підходить. У коридора. Я гляджу, що Локі подозроний. Шаграель ходить робить квести, а Локі подозроний. А ось Ну, не щось хочу не робити дресні квест. квести не робить. Пан могильщик. Подозрительно. Вибуховка була. А що, а де квести? Я взорвался, что ли? Здесь и на том конце мапы. Это квест? Ти йоме. Ты чистишь скелет? Ну, альбо шкелет, альбо патучков. Там як хтось вибухнув з науку. Так, люди, почекайте, Михайло. Влада вбила я, тому що я шериф, і мені перед смертю Гомзік кричав, що Влад дав йому бомбу. Пробачте, а шериф и детектив это одно и то ж? Розне. Ні, це різне. Детектив, він бачить, коли хтось забивав у цьому раунді. Тобок, Фоксі перевірити. забила Влада. А чому А Лейсі Влад перед цим дав Гомзіку бомбу, і він І хай нікому це ту бомбу Це не смішно. передав, і через це він вибухнув і помер. Ну, до речі, чому я не їх ти бачив зарепортила, трьох, а Лей? Я їх бачив трьох, вони втрьох бігали і кричали. Чому не що ти хлопці труп кричали, що зарепортила? А чого ти не... Пробачте, цей? а Лей, я йому не бачив, як він робив задання. Я бігав коля Шахраеля, а він коля нас. Мене бачив. Здається, Фоксі окей. брешить. Ну, я Окей, бачу на інревенсі Михайся, Луки, Я пропускаю, я не вірю. Ярлик тільки криху бачу. Я не розумію, чому Ярл не... А, тілом Шахраель, я придумав. з тобою бігав. Ні, я ж кажу, я тебе бачу. А, добре. Ага. Все на нове. Так. Що ти Шаграель? Що? Страшно, в очах гляді там внутрі. Що ви там робите? Там внутрі Вістики, сподіваюся. в этой самой, в этой убудке, в этой там очі. Там уже кривя навіть була. Жах який. Тут как квест пропустив.
Та йо-моє, як ти на жнит виберуться? ЛК Ну, я просто не звикся. і затискаєш і просто водиш по листочкам. А, вещи, а я... Ага, притискаю. Да, не квіточки, а самі листочки. Угу, дякую. На стримах то я бачу шмат гулю, а ось у власноруч гулять хто зовсім інше. Так, квест. Опа. Светло. Я із Леєм і Шаграелем. А, о, ось это? Включайте, включайте. А шо? Думаю, що нам бомбу бачить. Покуль жовтий не буде, ага. Так. Шаграель з тобою бігає. Не толпі, не Ага, добре. Уся, я усіх обчекав. А Хомзик був до... Той, хто бреше на мене, завжди і є вбивцем. Гарно Фоксі злили, просто, Я нікого не вбив. топово. Так, а її не кікнули. Вона ж... А я знову попав на бомбера. Я А, не вот. розумію, як бомбера працювати. І Михайся качки. Натискайте готово. Ти ж Гриль слишком рано в попередньому раунді підійшов. Ні, ну бомбер складна роль, я не знаю, як. Ой, що? А чому такі дивне поле зору? Хто в углі планував гэтую хату? Як тут? Що ось тут відбувається? Чехальце знову нас усіх обчихати ще? Ой, почекайте. Давайте почекайте, я хочу почитать роль Хто свою. його з'їв? Хто Мне його з'їв? одному Хто страшно. з'їв? Хто? Чи це пінг був? Це пінг був? То есть когось з'їв? Ні, це пінг у мене сам. А, мені задання з тої сторони. Мгм. Танки. Так, пойдем. Я забив Фоксі, я виконував квест на ретро самого. Я тільки синього Вони бачив. все оправдане. Що? Синій норм, наче. А де ти її Я запортив? біг Саша, ти ремонтувати забив світло. Фокс. Ну, я настояв, виконував квест, щоб зробити пожар на кухні, ну я її забив. Тобто ти на кухні її зарепортив. А хто, ти правильно? шериф, типу, чи що? Я не Ну, розумію. я шериф, да. Покажи зорку. Кого показати? Зорко. А хто Гомзика вбив? До речі. Ти бачив Гомзика? Я не бачив, я під кінець раунду лише з Шаграелем пересікся. Я взагалі нікого не бачив, крім синього. Я бігав собі, виконував квести. До речі, є знакомитість, коли я раптом помру, ви всі одразу довідаєтесь. Ага. Ти дарма роль палиш. Так а як я не Цікаво. можу мені допомогти ніяк? Я не можу тільки відпугнути від мене. Ну, що ви робите? Здесь не забили меня. Ну, Шаграель, ти тут? Слышиш? Угу. Угу. Сюди. Я пропоную голосувати в одну людину. Угу. Давай там.
Ну, коротше, з більш такого. Як його звуть? Міхася? Типу сумнівного. Ну, все ж таки подозрительно, то есть забойство было. Просто як дітей. Та як? Я ж живий ще. Різать його чи не різать, блін. Я єдиний залишився, чи що? Не ту кнопку нажав. А що з полем зору у качек? Чому він так глядять, як ти не глядаєш? А як ви виграли? Світильники зламані. Як ви виграли? Ремонтував. А тепер, будь ласка, ще раз. Ту кнопку натиснув, я не перемогли. Що з полем зору у качек? Не встигли світло починити, Я да? ж кажу, ви зламали світильники. Та ну тихо, будь ласка. Кіт, підійди до друкарської машинки і там налаштування. Угу. Так, ё-моё. Зверху. Сліпий кочує. Просто не буде світла, типу. А виходить, що ми померли? Там хтось зробив саботаж на світильники, тому, ну, типу, качки, Ні-ні-ні. напевно, ніхера не бачив. Качки ніхера не бачили, Мені здається, але з самого початку, так сказати. Голоси ніхера не бачили, ладно. Ну, я не знаю, от я був підривником, але у мене, типу, дуже малий цей обзор. Да ні, Може, це баланс? справа в тим, що я гляджу як наглядач у певному накерунку Да-да-да-да-да. качки. Що за лухта? Як це Так, виправити? може, це баланс? Ну, типу, я бачу ось... Там середню вулицю, середню, у всіх середню. стоїть середній цей. Як Ні, це? ну я бачу тільки у певному накерунку. Ось в чим справа, як у наглядача, назирача. Да. Вось. Это Так самое. ти ж головний. Стрелочка натискай. Поле зору гусака. Середнє чи що там? Середнє. Слухайте, я, мабуть... Може, ну, гэта і правда баланс. Ні, ну я так не, на стримах такого не було. То, що я бачу. Да дай роли, ти всі ролі убрав. Да то не моє налади. Так, а хто досвідчений? Кому дати корону? Хто може Режим наладити? фонарика у всіх виткнути. Все Блин, ну нормально. давай мне не досвечу. Як її віддавати, я не розумію. Ні, Сір з Гравцов. Так, да кому? Міхасю, Ярл, мабуть, наладить. Ярл, у тебе ж досвіду шмат? У нас у Фоксі он 20 левел. Ні холєри собі. Ладно, отдаю Не Фоксі. досвечено, але я готов. Да, вибачаюся, я в цьому магазинчику. Ага. Фокся, ти голі ставив. Фоксі далі. Поле зору в кого погане? У качек обмежований зор. По боках. І позаду ні холери не бачно, тільки напереді. Ну, типу, тут Да, тунельний є зір. таке. коротше. Угу. Ну, давайте спробуємо. А это самое, голей нет. Нема голей. Есть только гусаки, как Ну поки що треба підкрутити мирним, бо виграють мафи. Мирно вже перемогли. Та мені здається, виграє. Та ні. Це минулого разу виграли мафи, до цього виграли мирні. Так. А до цього виграли. Ні, зараз Тут же Всіх- є як і мирні, всіх так і отруїв. нейтральні. Так. Я А не от сказав, що нас я тільки мафи я виграють. міміком грав, це типу я Режим мирний. ліхтарика, режим ліхтарика. І, до речі, мало відео качек. Калку з режим ліхтарика. Да лише А тепер Це по не одному. мало відео качек. А Калушка, напевно, на режим. Ролей тільки Убери її 8 наоборот. і качка. там і не було, у тим то і Убери справа. усіх калушку. А ролей на Бо углу мені нема. каже за налади. Смотри, ти Ладно, погнали. поставив усім режим ліхтарика. Мені здається, нужно. Треба усіх вибирати. Розберемось, Ну, хто я у нас не нема. поставила, подивимось. Так наоборот надо. Я ж казав, що ролей нема. Ё-моё, і вось. І Да. ось такое ж лайно на гэтым. Хороша гра. Я гусь, я доебусь.
Де сесть у Фоксі? Фоксі? Де сесть у Фоксі? Я всіх, ось- да. Мгм. Що відбувається? Я голосую Хто вже слухать помер? Фоксі, тому що вона неправильно Я налаштувала бачив на ладу. зелену. Ні, ну, Наче не встиг би. Фоксі намагалася все ж таки виправити, но Слухать, зараз усі... Я ці Ой, налади не добився знаю. Дрени. Спробували і Голя давайте. внимання, Ребят, Включать. Голі треба Ролі додати. збилися, так. Ролі збилися. Усе. Голосуйте слухать Фоксі. Это по-первых, а по-другое, вернуть роли назад. Ой, давайте тоді Все, вбиваємо. голосуємо за Фоксі. Давай. Чому ви за Фоксі? Що Тому що відбувається? Треба починаємо налади з нормально знати. налади. кепские. А, ти Амогус? А я вже у пропуск натиснув. Холєри собі модерація. Не сподобалися налади, забіть. Демон. Хто скіпнув? Ну я не думав, що там... Пелікани. А, Так нема пеліканів. Це Мобус? На А дно. хто ти? Хто другі? Ми будемо робити. Так, ну Кого теперь знаешь? узнавайтесь, кто другие, кого кикали. Ну, я в Оголі. Ти в Оголі? Ну так, Давай я. за тобі треба голосувати, коли ти в Оголі. Ну, Я перезапустить. Михасі, я за Михася. Він каже, що я качка. Я знаю, що... Ми можемо Ну, ти качка, ти не перевірити і качка. все. Нашому Тому що я це... хуй, ну. Або ми або рестартуємо, або ти пограємо. Ну, це... Ну, рестартуємо, давайте реально переграємо. Ну. Ну так, за кого голосуємо? Зали. Кто? Костя сам голос? понял. Вчора вже вилетів. Ну зараз переподключиться. Світло. Хтось вирішив забити Михася. Подається, це був Влад. Ура! Гусі перемогли. Тупо не відчув. Донек, а ви хорі кажете, що треба это там. Ну, Ага, я. Ізі, я детектив, я ізі детектив. Що, налаштуйте добре, щоб ще було. Палочки этой приберите. Фоксі, мабуть, перекинь Треба тоді прибрати корону всі механіки, Міхасю. назад. чекай. Слева, коли натиснуть Роли классик, додай, по идее, додай всё роли. бросится, не? Я ролі додам і тобі все віддам. Спокойся. Тогда я Собі так само кому ролі. побольше роли. А их вообще... Але не тільки бомбера, може ще якась. Ну там, А тут є снайпер? фенол. И Я думаю, коли шувак. натиснуть слева классик, то все ты поставишь... Фруктовник. Я завжди у таких гульнях беру снайпера. О, я виведу злий пердеж. У Скайримі, наприклад. Що ви Там там что у нас робите? есть? Был пеликан. Кусок Чим линчевой ви харчуєтеся? Понадить. Горохом. Птичку. Детектив. Знаменить качок, каннибал, перевертень, придравник. Де тут корону продати? Гравці і там на суприці гульця корона намальована. Я еще этих самых качков додам. Качок. Як це зробити? Ну, ну, меню. Знайшли кому дати. Меню гравці. Меню, гравці, і там, де ти гучність наладжуєш, там когось, кожного гульця. Ось там. Михась? Вот тут. Так, Міхасю, напевно.
Альбо Ярлу, я Ну, що, у хаваю. нас люди, наче, я не знаю, комп'ютером сьогодні почали користуватися. Що ти починаєш? Що ти починаєш? А чому ви грифа не додаєте, сокола не додаєте? Всі новенькі. Тому що перший раз тільки грають. Та треба у Ясьфарш. Ні, це так не працює. Наступний раз будемо складана його знати. убрать. Так. Так, все, у меня уже это. Я додам пару амогусов, я ж. Так, кого я додам? Я додам... А ось этого додам. Димка складана. І ти хоч скажи, кого ти додаш, щоб ми хоч розуміли, хто може бути. Ректовника еще Синя, додам. іди сюди, іди сюди. Чуєш, ти хоч скажи, кого ти будеш додавати, щоб ми хоч розуміли, які ролі можуть бути. Я додал швартовника и У списке этого самого. ролей все есть. И швар. Все. Все остальные больше ничего не додаем. Ну, починаем? Так. Поїхали. Ну, давай. Почти не готовы. Мгм. А тут Ого, а що тут таке за туси? Та пшу. задание. Бывает. Хто Качук? А у кого я чую свій стрим? Давайте, на счет 3 все Хто стрим снайперить? Давайте, начинаем. Только до меня не подоходите. Хто Качук? Жми пробил. Тупи. Ай-яй-яй, У мене бомба пересікався. Бежите со мной, бежите со мной. Кто забил? Кто забил? А знову гонщик, Це чому ви шахраєн, гонщика так я не любите? Ось не впевнений, треба це тут ко шахраєн. мне. Дивіться, я біжу, зустрічаю Фокс, чую, як тікає годинник. А потім з'являється... Я побіжав за Шаграелем і за ще якимось. Капець, у мене І пам'ять потім як у рибки. Я ж побачив бачив, хто таку- забивав, а Я хто? знаю, що то Шаграель. Все, я впевнений. А давайте по черзі не будемо говорити і не перебивати. Ну, А тільки в мене Джарл, його дуже Ярл. тихо чутно. Так, тихо чувати. Ну, додай руку. так, Я додала вже на повністю. Ну так. До речі, просто кожному треба було по краще. підсиленні мікрофону раз, зробити. два, три. Так, О, Ну, так, покраще. О, все. Дякую. Ні, ну я ж просто підлаштував мікрофон під стріми, а тут якби я... Тут таке внутрішнє його. Мгм. Мені бомбу передали, але дякувати, що там Хто передав? трубчики я врятована. Ну ти Шкода, звісно, але Ти її Вже гомзику так- віддала, да? Вже таке було, що Що? бомбувач сам Ти її підкривався свої. Ти його віддала гомзику, бомбу? я не віддавала бомбу, я побачила труп, У кого дякувати. зараз бомба? У кого зараз бомба? Мене бомба врятувала. Тікала в мене. Ой, трупчик. У Господи Ярла? Ісус. У Ярла В бомба? мене, да, в мене тікала бомба. Так вона от тобі зараз? По Ти тільки со ідеї. мною не спав. Ну гэта капец, память як у рыбкі, божух, ну я ж бачыў там, ака яны хацелі даблкіл стварыць, зрабіць. Хто? Вось просто два чалавекі. Я іх бачыў і забыўся. Адразу ж, як зрэпорціў. Я не Вище? бачу. Зараз не тікає, я не знаю. Я Воно думаю, Шаграель воно перестало тікати тоді, коли помер попередній, і все. Я не знаю, типу, куди А воно. що ви це Так знаєте? не повинно працювати. Ну я Мабуть, йому бомбу передали і бачу зарізали. тут зараз серед нас Так. злочинець. Зараз нас Він ніхто тут. пчихає усіх. Да, Сидить. і ви чисто Ні, постійте подовше, ну, правильне рішення. Так а що робити? Розбігатися чи що? Ладно, мяне ўжо спалілі, я мімік прыкідзьку. Ага, так, ну выдатна. Выбачай, Фоксі. Капец, 5 секунд перадалі.
Хто взорвав? Шагрель, ти кому віддав? Фоксі. Тікай. Я прибіг сюди, я бачу, як забиваєш. Подається, тут таки Ярл стояв, квест виконував, а тут таки Влад якраз таки забив. Короче, нас там стояло 6, і хтось із них бомбив. Я прибіжав з правого боку. За мною Міхась біжав. Я бігаю окремо від вас просто. Блін, мені здається, Ярл бомбу ти давав. Капець, просто пам'ять як у рибки. Я бачив, як у мене на очах забили. І я просто одразу натиснув на репорт і забився. Я покликав, бо всі бігають, ніхто не може нормально поговорити. Я бомбером бути не можу, бо в обидвих випадках я бігав окремо від усіх. І коли зараз передали бомбу Фоксі, я взагалі був в квесті. Прибігла Фоксі, поруч був лише Шагрейль. Де вони були до цього, я не знаю. Ми там стояли у 6. Ну, там В минулому раунді, пам'ятаю, стояв другий. Я дав. Хтось у Я цьому. тільки толпою побіг, бігаєте. і вона почала тікати. Я Ну, побіг до вас дивіться, обратно дивіться, і чуваки отдав і їй паняночки. Шагрель. В нас бомбер. Ви бігаєте толпою. Нафіга? Я думаю, все-таки Шагрель. Ні, Влад можна на мене топить, коли я побачив забойство, ось, мабуть, і он. Хто глядіть мій стрим? Хто стрим снайперить? Окей, може я не правий. Ще й стрим снайпери, не халери собі. Я ж чую свій голос. Так ні, тебе чути у когось в цих динаміках. Ну. Ну, через гру. А чому Влада? Через гульню? А, ну, мабуть. Ну, коли детектив, я общаюсь, конечно. Боже, ну що мені з пам'яті? Ладно, буду квест виконувати, все равно уже все видають. Где? А, на улице. Так, ну давай. Альбо это Михась был. Альбо это Михась был. Только затикай сразу. Не подходь. Ну давай бомбу, давай мне бомбу. У тебя нож. Я веду. Ой. Что И хтось такое? там окатемный был? Не погодь за Михась мной. забойца? Шагрель. Мне подается, вы обоих забоится. Я забылся, боже, вы хотели даблкил зробить. Капец. Я забил Михася, потому что Шагрель сказал, что он магчимый забойца, а я сказал, что вы обоих худшие за все забоится. Тогда Михась не Так, был. так, Капец. это так ладно. Тому я забил Михася. А я могу забивать Михася, я громадянський лінчувач. Ага. Тобто в тебе один кіл на всю гру, правильно? Треба асасіна додати на такі випадки. Тобто один всіх був резать. кіл за всю гру. Капроль не Я розкриваю. з Джарлом бігав. Да, ми бігали, були в цьому в студії, Діся, потім стало. я бачив, але він, здається, просто виконував завдання, чи що він був у каля каміна. Ну, чи що він там робив. Ось. Я книгу Тому- зажав. Я не веду. Я не знаю, типу. Скільки в нас взагалі цих качок в грі? А я ж не знаю, як по налаштуванням поставили. Одну чи Є дві. магчимо. Оксі, це спойлер. Кава. Нормально, майже кікнула мене. Пропустять. Ні за що. Ну, Шагрель. ну така ж пелікан імба. Давай, А? ну, ми не забойці. А колькі гэтых Хто халер за квестів забойці? треба зрабіць? Давай глядім на його. Ви чекаєте, поки бомба прилетить? Чи що? А, я не ведаю, так как засталося. Кого? Забойця? Худший за все один. Не, так. І
І що? Я хв. Ну, пеликан так, роли веселая. И он замест забойства просто сжирая кого-то. То бок и тела нават не будет. Не, ну тут так могут перемогли. Из-за того, что просто вось дурны каточек не може утрымаць у голове нічога. Ага, знакомитость померла. Що відбулося? Да так, ну, Лей с Ярлом бегали, Ярла подорвали, ну, Лей был там, ну, атрымліваецца Лей. Ну, мы сустрэліся з ім там побач, бо я прыбіраўся з этой. Ну, бомба, его бомбой подорвали. Ну, як бы, так, калі ён бег, то ён... А кого подорвали? Ким ён был? Ярла. Ну, невідомо, ким він був. Ярла. Так, хто гэта сказаў, што невядома? Халеры часу. Ну, нічога не адбылося ў гэты момант, не? Толькі выбух. Ну, ён сказаў, што Ярлу яго бомба, і я ад яго уцёк к тэлефону, ну, гэта... І я уцёк. Ну, а ты ж там быў, хто яму бомбу падкінуў? Мы з ім толькі сустрэліся. Гэтак бы і з табой. Вы там бегали даволі доўга. Ну, то бок я там стаяў. Ну, нічога дзіўнага не адбывалася, нічога не прыкмецілі. Ну, по вуліцы набегали, больш, што дзіўнае, больш я не ведаю. Добраноч, Нікмила, добраноч. Ага. Адзін толькі Шаграэль белы. Не халеры сабе. Здаецца, хоч... Я падозрываю Локі. Цераз тое, што... Ты штосьці бачыў, калі памёр Ярл? Ну, вось мы сустрэліся з Локі. Ярл пачаў крычаць, што ў яго бомба, і мы разбегліся. Ну, калі выбух стаўся, нічога не адбылося, не? Не. Ё-моё, цяпер я цябе не веру. Льву яны просто не звярнулі ўвагі. Ой. Серож, а ты штосьці бачыў, калі выбух стаўся, не? Не? Не-не-не, я так був. Я, чесно кажучи, думав, що Лей той тип, як голуб, чи як його, котрий типу заважає, бо він спочатку підійшов до мене, на початку гри, потім до когось ще. Це ж така фігня. Я, коротше, думав, що він той голуб. Фоксик, ды кружкі уже ж ведаюць усе. Я ж уже адчыненым тэкстам сказаў, што яшчэ раней. З-за таго, што я просто не пабачыў, хто менавіта забіў мяне на вачах. Ну, не запамятаў. Я ведаю, ну я просто ужо роля раскрытая. Уже тады была.
Но про знакомитость я из-за того, что так не во всех є досвід, так розпитуюся. Все ж таки намагаюся отримати отказ. Та де той відбиток? О. Але ніхто нічого не бачив. Всі мовиться. Ну, двух быть не може Амогуса. Річани. І усі живі, що цікаво. Що, по квестах? Всякі виконання. Ага. Блін, Да, Шагрель, тяжко тебе гулять. Секунду, зачекайте. Секунду, Локі, дивись, я кажу, я перетинався з тобою, я перетинався з Леєм. Мене підірвали. Ти такий, ну блін, ви там бігали, ну я не знаю. Я буквально сказав, з ким я перетинався, чувак. У сенсі що? Я ж сказав, це Лей. У сенсі я сказав, що я не вірю. Так ти повинен топити, ну це типу, ну це мафія. Ти Я мільйон сказав, що... Я сказав, поміняю що це Пелікана Лей. на Грифа. Ну, я розтлумачив всю ситуацію. А Не то, що ти... чіпай Пелікана! То, що ти бігав Я був час... детективом, і, коротше, ви мене йобнули. Оце було круто, Я бо ще я, нікого типа, не сказав... схавала. Ладно, пап, перевертаю. Но, блин, здесь вот... Коли я был Пеликан, я сказал, ехал, ее никого не видел. То проти мене, баца. Бо я, типу... І знову ж таки, Я намагаюся. дивіться, я був знаменитістю, мене вбили, що Грель такий, а яка в нього була роль? А всі такі, а ми не знаємо. Вам ж показує, що, типу, ну... Ну я на це намякав во Нам всьому. одному только показала, но я не зауважу. Вот, шми почнем. Так, Да, Локі, давай. а, тільки Локі мусив убачить. А, почекайте. Я готовий. Вітання з Канади. Не забивай меня, коли ласка. Ні. Привіт. О, привіт. Привіт. Де Єрл? Лер, треба я ще комусь. Вітання з Канади. Треба. Так немає. Що в Канаді, Шагрель? Ну, снег. Мы можем спокойно вести квесты виконувати. На які віддають. А що є ще? Бо ж чому я завсюди так далеко від усіх по квестах лютаю? Ви щось кажете? Ну да. О. Вот так вот. Навалились тут. Россия, там некий натолп был. Ну, короче, вбили Пелікана. Вбили Пелікана. Ну так, мяне Влад сожраў, я у яго пузі бегаў туды-сюды. А. Гэта было дзіўна. Мне Нашы не тебе спадабаліся гэтыя адчуванні.
Ну, коротше, в нас мінус не грав, це точно. Так а що робити? Ну, істи далі, чисти туалет. А хто Ну, забивав? скіпайте. А хто його вбив? Там багато народу було тусувалося. Там тупо в натовпі його прирізали. Що як завжди? Так, літо скончилося, одразу сніг випав. Ага. О, Пришпіл. А кольки Та ну нас, та ну вас на... Це ж я Зробіть більше почистив. завдань, будь ласка. Так, це якось дуже швидко, ну, бо це нереально. Я намагався бути пеліканом, ну я робив все. Ну, дуже швидко завдання зробили, прям дуже швидко. Ну так, треба збільшити. А як мене чікнули? За що? От як? Як? Бо ти схавав у всіх на очах. Тобто було помітно, да? Звичайно. Завдань довгі? Ні, серйозно, Більше завдань. Я Блін, не я сподіваюся, знав. що це опція. Ну, Якщо що, переграємо. я вичіпляв, кого, типу, один бігає. Ну. Тобі Це пощастило, як у що ти мене. Вичіпляєш прирізали. когось одного, а по факту там ціла товпа. Ага. У мене Ну, те саме вийшло було. так, бо він мене Ідея, прийшов і вбив Сигарет, оцей ти зауважив, механік. що це я забив? Ладно, Що? стартуйте. Ти зауважив, що це я забив пелікан? Я не бачу тебе на углу. Ну, ти красава, що ти мене забив, але, ну, типу, да. Ну, Я не хотів. Я старався. Вітан Шкельміт. Так. Ой, у меня в голове на угол ничего не тримається. Ну, каля 9, певно. Бульбочка. Угу. Нарізаєш картопельку? Чи що там? Не зовсім. Блін, гамно завдання. Саме говняне це грамофон, коротше, налаштовувати. Воно мені так кумариться, просто капець. Відносно. Не тільки грамофон, щоб пробити ту сральню. Стрелочку вверх просто Ой. натискай. Але ну не хутка. Ну, І тут, коли здається, там- нешта тренуватись, каб яно супадало, але я не розумію, що. Да там хук повинен быть нормально. Я не забив ні. Пойдем мы разом какой-нибудь забьем. Окей, забейший грель. А? Як гэта працуе? Я не розумію. Так, подається Міхась Мімік. Добрий день. Хорош! Дякую, Що? дякую! Пелікана Дякую! прирізали. Мене врятували від пелікана, вбили пелікана. Да. Ну? Потребі усіншувати. Так, а хто вбив? А я не помітив. Ну, Не знаю, репорт я- від Шаграєля. Ми були там, виходить, втрьох. Ми вдвоє були в пузі,
у Гомзіка. Я була там, де шахова дошка чистила її. Ну, це Шаграель виходить. Бо він репортив, а ми з Владом були з Пузо вдвох і все. Ну. Я в Шаграеля кинув. Я в пропуск. Ні, це ну, можливо, що Шаграель. Ну, а хто? Пане кіт, які ваші виправдані? Пелікан бігав сам, прийшов Шаграель, Пелікан помер, ми з тобою двох вийшли з Пуза, Шаграель третій. Ну, хто ще може бути? Треба зробити довше голосування. Да, до речі, можна трошки. Бо збилось налаштування. Ну, чуваки, ну ви даєте, блін. А кольки треба там? Треба більшість. наводити чи як? Да, по-моєму, секундах. А, приєднатися? Ну так. Потім спосилку скину. А. Народ, всі живі. Це всі живі. Так я доводжу свою думку. Я вам кажу, що Пелікана вбив Шаграель. Нам буде писати, якщо він буде качкою? Ні. А ми не прибили Шаграеля, да? Ні, тому що 4 пропустили голосування. Ну, може, тоді чекай. А що не так тоді? Ну, я ще раз повторюю. Нас з Владом з'їв Гомзік. Він був Пеліканом. Він бігає сам. Ми ж в Пузі, ми бачимо його віжен, скажімо так. Він пересікається з Шаграелем, він помирає, ми виходимо з Пуза. Шаграель репорт кинув. Більше нікого поряд з нами не було. Да. Ну, якщо Виходить, Шаграель тільки мовчить і він. нічого не каже, то це він. Ну, для мене це логічно. Дивіться самі далі. Я вже казав, що він живеться, ну. Я не знаю, чого ви скіпали минулого раунду. І ми витратили на це голосування сіли. І все одно двоє скіпнули. Лол. Вгадайте хто. Ну, вони просто не цікавляться політикою. Ну, Гомзік, ти вельми так далеко стояв. Так, зараз Едміту скину. Ну, я, конечно, обсервився, не треба було репортити. Скину код. Ё-моё. Ой, дурень. Ну, все, надіслав код. Відміт. Не буваєш, що саме цікаво, у мене білка пелікана якраз курданувся. А тебе есть. Третій раз раніше співав. Ну то так удало там посів, певно нікого нема. Я шталел, я на угол подумал, что вы собрались у одного великого пригодника. Я не бачив остатніх. Я не подумав за пелікана. Так, до речі, я ж можу допомогти іншому Амогусу і зробити саботажі. Ну. Апчу! Обчхав нас. Та боже, а я не розумію, як працює цей усмиритель. Рандомне ХРЗ. Люди, як працює цей усмиритель? Усмиритель оцей.
Ну, подходишь до когось, натискаешь Shield, і ён на голосуванні мовчить. Я хотів задефати Шаграеля, але я не знав як. Мені прийшлося за нього топити. Ну, мені Я не прийшлося- поняла, Капець, конечно, этим Вибачте, репортом. але який усміритель, якщо він стишувач? Сколько секунд поставить? 45? У мене це є не... Я думаю, да, 45 налаштовано. не вистачить. Просто А, ми, до речі, чекаємо ще на чоловіка зараз, він долучиться. Ну, Шаграель це... А, ні, не буде, не чекаємо. Да капець, Шаграель було палено, але почувайте, типа, всі топлять проти Шаграеля, треба за нього теж втопити. Ні, ну типу, як для другого мафа, аби не Ну, спуститися він... правильно. Бо там, типу, Ярл, як правильно? Ярл. От він тупо обґрунтовано видав усе по фактам, тому і кіт навіть не сперечався і просто за нього проголосували через це. не вміє брехати, йо-моє. Ну, це правда. Ну так, там все Типу, вище. він сказав по факту все. Він сказав по Речі, факту Как я і... ще трохи вогрі з собою носив, так може вообще ніяких питань. Ну что, начинаем? Ну, аж так. На рахунок Привіт. Вітанки. Я пойду квесты робить. Боже, я готовий кон... А. Мгм. Ясно. Пойдем свет. Погнали ремонтувати. Куди йти? Сюди чи далі? Далі. Куди здається? Ой, не туди. А що робити? Мацать, покуль жовтий не стане. Я був першим, я тут старався. Мгм. Що ти стоїш? Ходай. Квест роблю. Іди. У тебе тут квест не... Просто забиває. Я прийшла на кухню зі сторони фонтана. Я був перший на Тихо, світлі. Зачекай. Я Давайте бачу, так. як Чуваки, секунду, будь ласка. Завжди той, хто зарепортив, говорить перший. Давайте, Фокс скаже, потім будемо казати інші. Я йшла зі сторони фонтану і побачила трупчик і така та-та-та-та-та, я репорчу. Я, на жаль, не пам'ятаю, хто там був. я Поруч. бив. Я бачив Шаграеля. Я я слідом не йшов за винен. Фоксі, так. В цьому вбивці Шаграель не Я винен. знизу. Але По нікому нічого одному, не будь казав. ласка. Это може бути канадська гусь, але я нікому нічого не казав. Це не канадський гусь. Я ж кажу, я побачила труп і потім туди побігла. Я даю гарантію, це не канадський А гусь. де був труп? Де що був за труп? канадський гус? Біля ножів у кухні. Ну це далеко. Я справа знизу, я там взагалі ні з ким не перетинався.
Я не Тому пам'ятаю, таке. хто мене бачив. Або Я Локі, Шагрея або бачив, я. я бачив Ну, Локі Шагрея. бачив, як я вниз біг. Ну, типу, я туди. А я бачив Фокса ще. Фокс бачив ще. Ну, я не знаю, як вона поки я зарепортила, скіпаю. тому що ми одночасово. Пропонуєш Ну, я поки не знаю, мало Прибігли. я скіпну. Далі виконую. Але він був не кінець. Задача з анімації? Це точно. Звідки ти це знаєш? Знаю. Знаю. Моно з тобою однаковий квест. Ні, в мене цей квіточки підрізать. Я у Шагреля питаю. Ну так, з картиною був. Не вбивати. Повідає механіки категорії. Що ви тут? Мого. Чекаємо. А, ну, здається, може бути. Без этой кветочки подрезал. Ну, дивіться, ті, хто. Я забил Диса. Бог это самое. Це точно не чорний. Я Я забил Диса, бо він стояв на кухні і виконував квест. А потім Я за фото топлю, бо вона, ну, типу, забагато уваги на себе, типу, що я нічого не робила такого. У вас щойно людина сказала, що вона вбила. Ти кажеш, я топлю Фокс. Ну, чувак. Мігас сказав, що він вбив. Ну я вбив, ну. Хто Але вбив? Влад, Хто? Коли мені бігав. Я не знаю, чим ви слухаєте. Мігас сказав, що він вбив Діса, тому що той ми якийсь чули. квест. Так мафів декілька. Ну, на пожар на кухне и Не только мафы забиваются. Только качки. Є декілька мафів, не Тут треба. така його квести, тому це не допоможе. Є ролі, які навіть позитивні, але так само забивають. Типу шерифа. Долінчувателя. Позитивна роль. Тому з анімації тут такого нема. Тут така мозгу так само може просто пойти виконати який-небудь квест. Ну, не буде додаватися до прогресу. Але він може просто механікою гульні передугледжена. Що буде робити. А квест з анімації подається... Ну, от мапи залежить, тут така можна... Що... У ванны пар включить по квесте. Ну, а вот Яров был канадским гостем. Это цікаво. Жаров как бы... А хто Яров був шерифом, мабуть, чи кимось таким. Не-не-не-не. Я казав за Канаду? Яров был канадским А веди гостем. тебе бігав, Яру. Хто зарепортив? Локи зарепортив? Локі. Хто? Вот, Ні. ну, Локі, Михась, біля знав, тебе давай. значок репорту. Я бачив Фоксі. Я весь час провів з Фоксі. Тому вона Ти не за мною вбивала. побіг. Я нічого не розумію. Не бігайте Давайте. за мною, мені стрьомно. Я відійду на декілька секунд. Угу.
добре. Хоч викинули. На, танчики. Ой, я щось не бачу. Капець. З ким? Ти бачите. Що, все? Музика. Ага. Так, это я дурний, я О, забився, що там. Мікасі Амогусу забив. Дивіться, там є ще такий момент, що тут не тільки, типу, канадський гусь може, ну, типу, як. Коротше, є якась роль, не пам'ятаю, яка може бачити ролі інших. Якщо Шпіон. Коли проголосує один хтось його. Да. Тому, типу, не обов'язково, що я міг бути канадським гусем. А Типу, я міг хто бути був? шпіоном. Хто? Ну, Локі був. Локі і Діс був. А, Ти можеш натиснути. Дивись. Ти можеш, Шпіон не включений. ти можеш зараз натиснути на таб і побачити, хто ким був у останній грі. Шпіон не включений. Дякую. Нема за що. Ну тоді ще є. Фоксика, птах Дода. Їй було потрібно, щоб я її викинули на Це голосування. Фоксі, коли біжить від мене, типу, я хочу їй алібі зробити і собі алібі зробити. А Але... вона хотіла, щоб... Один раунд, я просто не уявляю. Не бігай за мною, я тебе боюся, Влад. Я більше Ти не занадто буду часто нормально. був імпостер. Ромзик, прости обчихать, коли вже полови нема. Ну запускайте. Да, поїхали. Ти йдеш. Так, ось зараз мені потрібно, щоб мені викинули. Та зачекай. Он, до речі, є така роль. Я Один побіг. Це тут. вибачаюся. Да чому хомчик забивають? Ні. Ну, кажи, Фокс, ти перша, ти це репортом. Ну... Та що, я вже репорт натиснула, коли ти мені щось почав говорити. Коротше, дивіться, ми з Фокс пересіклися, коли бігли з східного крила справа знизу. Труп знайшли на вулиці, зліва знизу. Знайшли ми його вдвох, тобто Ми з Шагра були далеко Ні, справа. ось Шагра якраз таки А що я одразу? фоє, і він бігав біля мене, тобто він потенційно, я не звинувачую. Ну я його Калібр останній рубався момент бачив. світло, туль біг Локі. Але я його боюся, я не знаю, щось таке. Це точно було не Фокс, бо вона була АФК у вітальні справа знизу. Міхася я попереджала, що відійшла. Калі вирубалося світло, а туль біг Локі. Я ще до забойства і до всього. Тому що я з Владом був, і він включав.
А чому Вест ти біг світло, один там на ті три? листя знизу. Я от Влада Я утекал, потому только- что я не ведаю, чему так, Ален постоянно за мною бігає, я постійно Але ж утікаю. Грель бігав в будинку, тобто він не з вулиці забігав, тому я не думаю, що це він. Ну, не знаю, не знаю. Ну, коротше, Складно. це не Фоксі, я думаю, що це не Шаграель. Ну, і це був не я, тому що ми з Фоксі бігли разом і зайшли труп. А там дивіться далі самі. Я буду Саши за Локи. Добре. За мною вже Влад Савч. Да, у меня геймплей такие, что я больше по каёку бегаю. Каёка. Мне тяжкие такие гульня. З уважливостю погано. Тут нема чого сказати. Я на угол не ведаю, як подставиться зараз. Це було нечекано. У нас... Ну, ми в 6 Все ізі, все ізі. Я за детектив реально, ну, він багато говорить. Я не Він знаю, мені багато здалося, що це говорить, було... я знаю, Влад, що... это ты я попередил? А попередил матча казав, що ти будеш сочиться. Я лінчуватель, я лінчуватель. Хто казав, що Ага. він буде сочиться Воки наприкінці Я голосування сочив. попереднього? Я. Ми всі І сочили, ми разом хто таке бігали сказав? Сашили. Я сказав. Хто перший сказав? Я не впевнений на рахунок лінчувателя Влади, тому що він підійшов, вбив Локі на наших Це очах правда, це правда. цим. І, ну я не знаю, це була секунда чи не секунда, але воно майже відразу зарахувало Я це знав, за кого цей. я биваю, це правда. Тому я не знаю, чи це був дійсно якийсь Ні, лінчуватель, нічого я не або розумію. цей. Або просто він качка. Ну, беремо тоді Ну, типу, там- або там кікер, дуже- або там дуже- наводівець. Там дуже була швидка. Ну і дивіться, лінчуватель може бути лише одного за гру. Тобто, якщо буде ще щось підозріло, то це значить, що він не лінчуватель буде. Так що дивіться самі. Як варіант, можна гнати на когось, кого не підозрюють, но треба ніяк це обґрунтувати. Зараз спробую просто сховатися від усіх. Можна від вогні їх припинити? Я так. бачив, як оцей Я не гусь знаю, Я пішов. повернулась. Коротше, біля мене стояв цей.
Не бачу ніхто нормально. Коротше, у червоній рубашці, потім Ярл, Лей, ну і я. На 4 стояли біля грамофону. Коротше, хтось виробив світло, я нічого не бачив, але в мене з'явилася ця іконка. Типу. Ні, чекайте, хтось сіренький пробіжав, Ярл, мабуть. Я побіг навпаки нагору, а Діз з Леєм бігли вдвох вниз. Я там не було. Я не знаю, я не бачив. Я жодного не бачив. Я побіг донизу, і потім в мене з'явилася ця. Я біля кухні була. кинув Діса. Я не знаю, це або Міхас, або Ярл. Типу, мені складно щось сказати. Я побіг, я ж кажу, я побіг нагору. Там була ще Фокс, а ви вдвох, ти і Лей, ви бігли навпаки вниз. По карті це було за студією в коридор. І Лея вбили. Як я міг вбити, якщо я був не поруч з вами? Ну добре, Міхас Він бачив, побіжав окремо від того, куди треба. Цікаво. Один гол же ж, ні? Жесть. Я кажу, типу, що я побіг Це один нагору, смерть. вони вдвох бігли. Ну и як мне теперь подставиться, ХПВ? Ну, вони вбили один одного. Вибачте, було дві людини, я їх бачив. Вони Ярл. один одного вбили. І я не знаю, хто кого вбив, певно, Ні, шерифом я хтось був. голосую за Фоксі. Ти мені не заливай, я Чого за побачила, Фоксі? як один убив іншого і вмер також. Отже, був Я шерифом. її не бачив, нікого не було її там, де ми влаштовували оцей двіж зі світлом. Її там не було. Я бачила, як Діс Що? тікав, Я був, але я він недалеко був від не в тому Фоксі. місці. Коротше, У минулому раунді я Фоксі бачу, стояв на я можу, кухні. я не знаю, я можу Ще іншу забойство літерально перед ним. виграти, Вони- що... Ну ти кажеш, що... Там шериф був хтось один із них. Певно, що Ярл. А як вони на одного вбили? Типу, Один Я хтось бачив убив іншого двох і сам людей. помер. Тобто був в нього роль шерифа. Ні, не слухайте. Не, ну я ж кажу, Фоксі перед забойством на минулому раунді, певно, стояла на кухні. типу, один з них шериф і вбив мирного, чи що? Ну, таке може бути. Так. Помилився, тому і сам помер. Цікаво. Ага, за мене топлять, за мене. Бо ти частіше за всіх імпостер. Ну я якраз тіше за всіх був. Я допомагаю. Як тушити? Я не розумію, нічого не бачу.
Я кажу, це точно Фоксі, я впевнений. Я не Вона знаю, мене я- звинувачує, вона мене звинувачує ні за що. Я нічого не робив такого поганого. Вона зразу каже, типу, о, це Влад. Ні, такого не було. Я пішов туди Що теж. ти мені тут стираєш? Я пішов теж туди намагатись. Ти вийшов того звідти, коли вогня. там вже були Я шаги не вийшов, з я іншим. відійшов і не зрозумів, що зробити. Я потім відійшов. Я туди не пішла, ти мене Я бачив, побачив, і потім ти що кажеш, ти що це я. підійшла. Ні, це ти, це точно ти, бо ти це робила. Угу, кому ти тут палиш? Ну, коротше, я хотів сказати, що мені також здається, що це Влад, бо відразу як Фоксі, якого Влад, зарепортували, коли він почав гнати на Фоксі. винуватий, коли він імпостер, він завжди топить за мене. Я просто кажу к тому, що нам Неправда, ми не я зможемо- взагалі топлю, ми не зможемо- я топлю на Шаграеля, зазвичай. Так що Ми не не треба. зможемо без кота проголосувати на вихід, на вихід влади, тому я намагаюся його, типу. Ви зрозумієте, що я підійшов туди, я не був там. Я підійшов пізніше. Та не до цього, ти почав гнати на Фоксі просто так, тому що, ну, типу. Я ти можеш, почав, тому що вона я почала вважаю- на мене, потім Вона я вже нічого почав. не сказала. Лера, треба було за Фоксі голосувати, як нікого не викинули. Я ось же ж думав об этом. Блін, ну Зрозуміло. Ні, дивіться, типу, тут момент був в Ну, тому, блядь, що... це Так, я вас логічно. понял. Дайте Мені не момент, повірили. перебивайте, будь Що ласка. павук нікому Ну, не сказав, що він Канада. Міхас просто, ну, коротше, Міхась. така ситуація вийшла. Мені Міхась, не коротше, повірили. це Не ні. Влад, дай повірили. сказати іншим, будь ласка. Дякую. Так сталося, що ми могли виграти цю катку, але Міхась дуже агресивно на мене побіг. Я подумав, що я помилився, і це не Діас, а Міхась. І за цього ми програли, до речі, катку. А я збирався Діаса різати, я шерифом був. А Міхас ким був? Прикидько. Міміком. Я ж кажу, Люди, ну, я ж сказав впевнено. натискайте на таб, і ви побачите ролі попередньої катки. Хто ким був. І Влад, ти дуже любиш перебивати інших. Має повагу трошечки до інших, дай висловлюватися іншим. Дякую. Так, ну що, Діас, Засуджую. ти погнали ще одну. Ладно, я не правий був. Це 6 за іншим, боже. Ні, на жаль, я не доготовлю зовсім. Я буду вытирать гэтую холеру. Та я дурний. А що це тут робиш? Квест.
Ну, коротше, знайшли ми трупешник на коридорі біля тераси. Я коли пробігав, там Локі ще був живий. Я пробіг трошечки до ванної, повернувся. Там, хто там, Лей, по-моєму, стояв, да, поруч? І, типу, ми кинули репорт. Все. Я наливала чайочок, і я бачила, як пробігав Шаграель, але чи з Гомзиком, чи з Міхасом я не З Гомзиком ми пішли в ванну. Я майже всі бачив. Ну, Я пішов на дивіться, ванну потім. Дивіться, ще раз повторю, я пробігаю коридором, бачу, що він стояв, робив квестик, побіг до ванної, з кимось пересікся там в коридорі, не пам'ятаю точно, повертаюся, і він вже труп, і там, типу, підбігає, там Лей, по-моєму, да, підбігав, якщо не помиляюся. Что, за Лея голосовать? Я ховаю. Ні, Мало доказів. ні, це тут голос. Я просто дав інфу. Я кажу, що я Так, кидаю. хто твій підозрюваний? Я не У розумію. мене немає підозрюваних. Я кажу, що я прибіг, вже кидаю голосування, і тут тільки підбігає Лей. Я бачив його і до цього ще когось в коридорі. Все. Типу, а до цього, коли я прибігав, він був ще живий. Потенційно може бути і я. Ну, по-хорошому. Типу, що я міг типу, прирізати, пробіжатися і повернутися зарепортити. Тому дивіться самі. Мені щось ще рожу подозрює. Нормально. А у всіх підлагує гра трошки? Так, і що це таке? Люди, меня чутно? Не зрос. А мы там Михась, вообще стояли, тебе- так что. Ага. О, меня чутно? Так, чувак, Так. чувак, Так. чувак. О, карацей, я у мінулий раз, калі забілі Локі, яго забіў Міхась на маіх вачах. Але ў той момант на мяне закінулі сцішувач, таму я не мог нічога сказаць. І з улікам таго, што пра мяне ў гэты момант Я думаю, что распавядаў тогда Жарл, это Ярл. так, Ярл сцішувач. А Міхась забіў Локі. Фух, Ну, виговорився. не знаю, типу, я прибіг лише під кінець і побачив, що ти там поруч стоїш. Это вельми зручно было, видишь, типу так слегка накинуть, что это потенційно Лей. Але при этом не обвинуватить. Але зам'ютить його, щоб він не змог нічого відказати. Мені це вельми логічно. Ну так. Ну, звучить логічно, але, типу, я прибіг з ванної кімнати. Я не знаю, типу, хто там був до цього. Потенційно, я кажу, я ще бачив когось, хто біг, типу, з тераси в коридор і вниз, типу, ну, по коридору, по сторону пруда. Але я нік не пам'ятаю, хто пробігав. Якщо хтось пам'ятає, скажіть. Мовчать так тяжко. Що, ви кидаєте чи що? Походу. Оце ви, звісно, даєте, чуваки. GG. Відчув. Шикарно. А я ж сказав, що робити. Та ну нафіг, ну за що? Я майже всіх обісрав. Я нічого не бачив, кажу. Ось вам і За пташечка. що?
Ось вам і пташечка. Вищий пілотаж. Я думав, все равно порежеш, йома. Майже всіх пересрав вже. Блин, я В чуть-чуть не перекликнул, я уже на пробел сам натиснул, а я уже померил в этом. Хтось хоч зрозумів, що я на всіх чихав. Ні, це ж Дивись, то, що він робить ачу, ніхто крім тебе не чує. Ну, я Ну, я бігав, то збирав, ну мало зібрав. Влад, протискай, поїхали ще, поки час є. Next Мені round ж- був мені ж би скоро мій. О, такого ще разу. Все собрались. Все нормально. Почекайте, де ви Фокса. Сказ. Кто выбухнул? Коляванне тіло. Це був пелікан. Це був пелікан. Бо на моїх Пелікан очах. вибухнув? Да, на моїх очах Діас, типу, він зірвався, і Діас з'явився. Так, А, Влад. Помер Влад, тіло коля ванни. Лей. Лей був на світлі. Хто там ще був? Ярл, певно. Да, я там Хась. трошки вище був, я ж Гусь тримався. Фоксі не бачили. Гомзіка Порівнювали ви так відбитки. само не А, на світлі. бачили. Після того, як світ відключили світло, Лей і Влад пішли разом, а я спинився виконувати квест, тому я подозрюю Лея. А куди вони Ні, пішли? Лей був на світлі. А він відразу був на світлі чи ні? Ну я прийшов, на світлі кілька людей було. На світлі Некілька гусей. було шмат людей. Було шмат Ну. людей. Да, там Але потім усі А я розбіглися. У виконував мене в квест на коридорі був пожар. Тіло я знайшов одразу. Владом пішли вниз. Тіло я знайшов одразу після світла. Я пішов у правий бок і знайшов тіло. Просто обшукав навокол тійох там або хтось. А ти чиє, Локі тіло знайшов цю Владу? Влада. Локі Я ж виконував. вибухнув. А де Максим стеблитою? Він же ж вибухнув, і з нього Діас з'явився. Ніхто мене подозрає, так? Я пропустив. Подозревал я, или я не проголосовал? А що я? Я вам Hello. Hello. Там, чуєш, я не знаю, типу, чому в мене топлять Міхас. Я без поняття, типу. Маю на увазі, бо, ну, коротше, будь обережний просто, бо я, типу, хз, що в нього.
Ну, мабуть, він другі. Ну, зараз подозра поміж Фоксі, Сярожей і Гомзіком у мене. Я просто докладно бачив Міхася і ви на світлі. Ну, я Міхася, типу, я не знаю, чому він мене топить просто, розумієш? Типу, я взагалі був трохи вище від вас, бо я намагаюсь триматися поводи, типу, не пересікатися, бо може бути бомбер, як виявилося, він є. А він, коротше, починає закидувати, типу, що я десь був, якийсь там чи квест робив, чи хуй його знає. Вибачте за мат. Тому, Що у вас типу, тут? Да, кажу, що я не розумію, якого біса мене Міхай стопить, типу, я просто кажу, що бути з ним обережнішим, бо може просто закидувати, типу, інфу. Просто будьте обережніші. Когось бачив? Я шукаю Фоксі. Ау. А, ось вона, ось вона. Ти тут, Фоксі? Чи вона знову відійшла? Я фіг його зрозумію, то є, то нема. А у минулий раз, коли пробігав, я нарухалася. Хто рухалась? Фокс. Що, jeszcze тамака. Ну, я її можу забити, поки вона дійшла. Але я не можу прикидати, звісно. Можна за нею придивитися, поки вона не повернеться. Я сама забув. Я квест просто виконую. Ну, щоб її не Ви все прирізали. толпою просто. ходите? Ну так, криху. Ми, типу, придивляємо, щоб її ніхто не прирізав. Я викликав звонок, Ну, всі цілі. бо Всі живі. ви ходите всі разом, і вас уже Максим обчихав голову. Тому я ось зробив профілактику. Ну, якщо До він є, речі, то... має сенс. Якщо він є. Ну, Він може бути вимір. зараз жодної подозри. Это самое, мапа Інфишно. на округу не есть. Бо, здається, подрывник уже сам собі подорвав. А ні, це пелікан взорвався. Ми ж не ведаємо докладно ролі. Так, подрывник, ну, да. Ну, я не вірю. Влад був цим, Влад був пеліканом. А підривником міг бути Локі, в принципі. Чи ні? Ні. Тобок у нас один Він лоб далеко був. остався. І той нікого не забиває. Ну, ніхто Може, він нікого не нейтралом забив. був. І що саме цікаве, Ні, Фокса ПК. Ні, всі цілі, всі цілі. Ну, так, вообще в подозрительний момент. Добре, включите світло тоді. Ну, ми йшли якраз. Ну, так, ішли. Да, і цей Міхась натиснув на стол просто. Ну, він тільки виключився, я вирішив одразу. Ну, ідея... Ну, світло от этого не включається. Має сенс. Ну, шкода, да, що не включає. Ну, Фоксі по типу дійшла. Але Фоксі немає і ніхто не помирає. Задумайтесь. Це має сенс, це має сенс. Да, тому що ми всі біля неї були, щоб її ніхто не вбив. Як він працює, я не розумію. Усього жовтим зробити треба. Ну, Я так. роблю, а він не змінюється. Просто тискай, покуль жовтий. Угу. Чи не стане. Так, всі живі. Всі здорові. А де Фоксі? Ти ж бачив? А, ось вона. Ось стоїть. Ви знову всі стоїте тут разом? Чекаємо, поки Олі голуб обчихає. Ну да. Ну, так.
Карацей, Мгм. рассказываю. Знаменитость забілі. Я пайшов у бок святла, ну, калідора таго. Бо ўсе там апошні раз бачыліся. І ў якасці... І сустрэў там Дэса. Які... Я спытаў, што тут ты стаіш, робіш? Он сказал, да нічога. Мне это падалося подозроным, я его зарезал в якості шерифа. А, тобто ти шериф. Але ты живы. Я живий. Ты живы. Это, коли, Бо конечно, прям ви не добре. повірите, що я Ну, шериф. ну, знову ж таки, це якщо він шериф, це якщо він не мав, не прирізав, не і не саморепорт. Так. Фуксі, що є ще ау? Я розумію, що я би мог бути не шерифом, так зробити. Да. Про знакомитість Гомзік уже виправдався. Тому поміж Леєм і Ярлом. Ну, Ау. ми з Леєм... Ні, Ми тебе чуємо, з Фокс, Леєм- да, ми тебе чуємо. Дивись, ми з Леєм були взагалі на вулиці. Ми там і поруч не були. Фокс була АФК. Ну, типу, для мене це Я саморепорт усьо виходить. чула, але і поіграти туди не могла. Ну, я кинув Гомзіка, типу, для мене це саморепорт. Гомзік одразу сказав про знакомитість. Качки не ведають про знакомитість. А, типу, голуби не бачиш? Ага, про яку знакомитість, Ярл? Зрозумів? А голуби не бачиш знакомитость, да? Качки не бачать, Ні. що її забили. Ой, провести, да, качки. Это все тлумачить. Є перемога. Він молодець, він на останній грав. За це я не знав. Дик Гомзік же ж сказав про знакомитість, можна ж було почути. Чуєте, а цей... А я просто не веду, насамрэч, що це так працює. Народ, зачекайте. А мімік це мирна роль чи що? Це мирна роль, яка Ні. виглядає як... Це мирна роль, я просто Слухайте, мапу мене я її чути? бачу як Мене мовиться. чути? Так, Чую. А, Мене, коротше, Розуміло. я нікого не вбивав, я так розумію, що це Ярл вбив цю знаменитість. І, коротше, Да, я ти не просто казав. підійшов до мене, і тобі Ярл повезло, під що я був. кінець що я старався був дуже це. сильно. Ну, тоді мені Шикарно, пощастило, що я можу сказати. Мені подалося, що Чекай, ти він зараз подозрював, вибігав я в якості поміж шерифа, і реально, Амогусом? це просто... І Додо, і ну, ні той не ведає про знаменитость. То Бог, ти мог не вгадати просто і все. Ну так. Але я не знаю, як ти мене вбив, Ярл. Я відійшов, наче. Я тебе не вбивав. Ну просто Ярл сказав, яка знакомитість. Ти помер від бомби. Бомба була в мене. Ти пробіг поруч, і бомба перекинулась на тебе. І ти взірвався. Поняв. Я тебе не вбивав. Пригоже отрималося, хоча й випадково. Влад, ти цей готовий, поїхали, бо мені вже час йти відпочивати. Я також останню. Ой, ну що одразу пердіть-то? Граэль, не забивай меня. Що я подобно не забудь? Вигляді, наприклад, Шагрей. Що одразу Шагрель? Забивав. Що ти? Я нікого не забивав. Ти забойця? А? Ні. Ні, я не забудь. А ти що чекаєш? Я Шагрея спитую. Учиться тут. Не Так, ладно, де разбивайтесь. квести? Квест в коридорі попробуй. Локи, почекай. Не беги, куди. Давай ми нікого не... Локи нікого не... Ой-ой-ой, бомбу чую. Але зараз заб'є. Це Локи був, це Локи мені бомбу дав. Локи мені бомбу. Там яка бомба десь ходить. ти тут, блін.
Там сказали, що Локі комусь передав бомбу, і Локі сам Локи, взорвався. я ему Ні, назад. Локі я покуль біг на світло бачу, він через мене пробіг. Да ж... Не-не-не, Да, да. Локи отмена, у кого синьшка бомба. Ваусь. Ну, час виходить і він підривається. Ні-ні-ні. Кого вбило? Що за мною ти біжиш? А чё, как ты мне еще одну бомбу дал? Мені... Ну, значить, бомби з Ні, тебе нема. Ніякої бомби. Дай мне бомбу. Дай бомбу. Нема ніякої бомби, то що? Ай-яй-яй. Фокси никого не сбил. О, Так, а что за репортинг? А, сенс. А кто отримали. это? Полковник, это кто? Это комзик. До речі. Блин, шкода. Мы тут это самое вообще. А хто вбив? Ситуация. А мы не Ну, ми прийшли. навіть. Ну, навокал нікого не було. Локі казав, що хтось йому дав бомбу. А Він пойдемте віддав. найдем, кто вбив. Пойдемте найдем, кто вбив. Добре. Пойдемте кого-нибудь. Ну, я вже глядів, навокал нікого не було. Ти... Знайшли. Фокси, ну на что ты его зарепортишь? Ой, А що? Ну ты Чё кого это? сенс? Ого. Ну все одно не ведаем, кто его забил. Ніфіга Так бы собі, хоть бы скільки у нас доведались. ведаем, почекайте. Мне бомбу дали. Чому ты, Михась, про бомбу не скажешь? А, За мною Локі Михай щось мені ще бігав, сказав, до що речі, йому хтось підозрюю. передав Але бомбу. потім Так, пішли він шукати. Михась нікого. Михась мне сказал, что я ему бомбу дал, коли ну, тоді мне він так сказав. здалося. Так а чому ти зараз нічого не казав про бомбу? Ну зараз мне бомбу никто не давал больше. Так, ну все, Михась, походу... Я за Михася. А мне здавалося, ти на той бомбі взорвався, ні? А ну ось бачиш, ніяк не взорвався. Максимум хтось із гэтых Нормально. четверок взорвався. То що це за вовк вон бомбі? Ну, такое собі. Короче, Локі бомбі, поспіхов вам. Так. Вітанки. Хто ти? Ти поганий чи не поганий? Гусак. Почекайте, давайте, стойте, Ну. не разыходьтесь. Стойте. Ну, Да, на дистанции. Стой, на дистанции. Поговорить треба. ти що таке? Давай Де ти? поговорим. Не... Вот, вибачаюсь. Шагрель, расскажи. Почекай. Ну, дистанції ж ти Всё. сказав. Все, стоим. Шагрель, пам'ятаєш, ти каля нас так само бігав? Розтлумач. Ой, щось тікає. Ну, це перемога. Вбити. Просто... Ля пацук. Шагрель, а як так можна бомбу передати? Я не розумію. Я розумів, що це либо Михась, либо Шагрель, тому я хотів. Вася только что сам доведался, что бомба сама передается, коли ты побач. Да, Так ми ж далеко були. Ми ж Так далеко ти були. за рог зайшов? Фоксі намагалась. Ти за рог зайшов, я Починає. якраз потрапив Народ, давайте останнє по швидесенькому і я вже буду бігти. Ну, давайте. Гіперлистецьке. Жорстко. Я думав, треба підходити мене. Не да. Та ну
ну за що? Локі, хочеш бомбу? Да що таке? Вони Чуєте, дивіться, оця полоточка зверху, доки перша половинка не дійде, Вирішив пожартувати, капець. цього... Ой, боже, тут я голова. Зараз не чути. По-моєму, так. Так, я зарепортив. Розказуй, що бачив. Розповідай. Ви ж там разом. Трупи побачив у центрі, так. Але ж ви там були разом і так, вообще. Ну, Це мій час. Я Я тільки бачив підходив. Фокі, бачив ще когось. Хтось був ще, ну Локі точно був. Ну, я справа йшов з гостєвої, я диванчик збивав подушку, я закриваю квест, чую, як ви смієтесь, трошечки підходжу вліво і бачу, що там трупішник і репорт. Я просто бачу, як Я тільки Шагрель бачив, пішов що за хтось Локі. виходив і ржав. Оце Можна, був можна, Локі, я його точно Да, бачив. Гомзик, давай. я бив. Шагрель йшов разом з Локі, а не Комсик жартували на кікає. тебе. Локі, хочеш я ще бомбу? Окей, комнатика кикай. Что тикає? Ну, ти жартували. Какой кикай? Ну, типу, раз вони удвох були, і Локі зрепортив, я думаю на Локі. Ну, я теж. Там, ну, куча людей, ви ж самі казали, що бив. Але ви вдвох жартували про бомбу. Кучу людей. Точно ми жартували, тому що... Але ти зупинений. Ну что, він щось прямо... Ай, може хто зараз... Зараз побачимо. Локі самое смішне, що якщо правди, то бомбер був. Пожартував на свою голову. Ти почекай, ти був правда бомбером? Так. А я просто так разозлился, что я тебе просто забил про это. Ой, капсе. Это за минулую хулю было. Ой. Я увогуле не разумею, що адбылося. А де репорт? Мені А, хтось із Жермікася. Ага. Я просто йшов. Це ви бачив, що швидко, ляжуть. блін. Але я бачив. І попалівся, бо Міхась ти Ось дивіться. я йшов від ванни, там був Влад, там бігла, здається, Фоксі. Да, я прийшов бачив вниз, Лея, ми з ним рядом були. Це не Я пішов вниз Лей, до точно. столовки, і там лежить Міхась. Хтось з бібліотеки виходив щойно, хто? Я. Тільки висунувся з бібліотеці. От, а ми з Гобзиком цього не могли зробити. Далі думаєте. Це не Лей, точно, я бачив його. Думаєте? Повторіть для тих, будь ласка, хто прослухав. Ну, для мене це не Гомзік, бо ми вдвох були біля бібліотеки. Я не думаю, що це Лей, в мене між Владом, Діасом і тобою. Угу. Якщо ти топиш проти мене, то це не зрозуміло чому, бо Як? ти мене не Ну, бачиш. я покуль... Чувак, готова- Перемога телефона буде. В тебе або проблеми зі слухом, або я не знаю. Я кажу, що я впевнений в Гомзіку точно, більш-менш в Леї. За вас трьох я не знаю. Я не кажу, що я в тебе топлю. Я не знаю, чим ти слухаєш. Не зрозуміло поки що. Я сказав, кого я думаю, що вони біля. Але з що іншого вони- боку, Я все ще не можу успокоїтися.
Хлопці замішували Діса. Що ти Я казав жартуєш? Дісу, що Я він не шоку аеропорті нелька жартувати. Жарко забиваєш. Так само. Діс, ти не туди бігиш. Діс, що ти робиш? Головне, я... Тобі казав, Головне, я що навіть не канал. ведав, як це оправдати, тому я просто сказав. Що по типу, ну, я зарепортив, все. Я в дупу квесті. Куди біжи? Ну, по типу... Сказать, что я забил человека, потому что я отпомстил за минулую гульню из-за того, что он жартовал про подрывника. Ні, ну так можна було сказати, насамрэч. Ну не ведаю, это шиза нейка. Такого человека одразу треба кикать. Блін, я ж йому казав, що я Канада, що відбувається? Ну, а хто не почув про Канаду? Я не сказав ведаю. Дісу, що я Канада. А, Діюсу? Попереднє голосування мовчав. Мгм. Я думав, А я, буду я, до не речі, не чув про Канаду. Канадський? А, Так я тільки одному чоловіку сказав. хто? А. Голуб? А, ага. Дивіться, Будь здоровий, Голуб. що, типу, ну, непогано. У нас тут така комедія відбулася. Я довірився. У нас тут така комедія Ну, відбулася. я сказав, що я Канада. Я... Ну, я сказав, що я Канада. Ага, Мені вже час, дякую, я піду. дякую за гульню. Дякую за ігри. всім Дякую за тихо ночі. гру. Добраніч, Я тихої так ночі. само уже пойду. Добрань. Чому я сказав, що я Канада, хто мене слухав, а? Комедія відбулася. Я був подрывником, підходжу до Локі, жартую. Хочеш бомбу? Локі мене реже. У мене ще складніше, я типу, ну, топився лей, а він, типу, був цим качкою, чи як там? Пеліканом. Пелікан. Не, я звичайним був. Я тільки один раз мог забити когось, і все. Ну, Локі лінчуватель Ну був. технично забил, мы были правы. Ты забил. Ти ж мене схопив. Так у сенсі, а я не казав, що я не забивав, я казав, що, ну, я зарепортив. Все, що я сказав. А мені не Ні, дали не нікого Локі, збити. а Лей, хто пішов. Але я забив, якби, ну, Але перемагать нейтралом это так потешно. Ну так. Ну що, все? І ви мені ще казали, що ви Ага. в гусів не хочете. Ой, у меня уже голова разболелась, мне не тяжко все ж таки зрозуміти, это все. Ну, на опошніх катках уже більш-менш пішов намагатися в дедукцію, а до гэту я просто зовсім все спорожній головою. приходить з досвідом. Ну. дедукція. За жарт режеш. Ви готові чи ні? А, що, є ще хочеться? Шостьох? Ну ладно. Ну, можна. Може хтось хоче ще. Ну, у чатику в основному ліркають. Починаю. Опа. Михайль, давай зробимо быструю катку. Ти хочеш мене зарезати? Ти А ти єсть. мирний? Ні? Ти мирний? А, я почув мімік. Ні, я мирно. Хто мімік? Я не Почулося. Не буває коллегин, це саме. Мені треба... Все в п'ятьох Треба буде собрались. закліпувати момент, як Локі мене зарезав. Ходьте, Аж цікаво глянути. Ну давайте починайте. Що? Що? Це як? А що, як? Произошла резня ушел на А що було сьогодні? Так, Локі порезав мене. Массовая резня был. Это реплей був.
Шериф Саме отримлюється, швидше, забив Локі, помер, Саме швидше а Фоксі катка добили. на Дикому Западі. Не-не-не, не Фокси добил. Я шерифом был. Ну, я ж забил кажу, Локи ти... и всё. Ну, так, А, и у Фокси еще одного зарезал? так. Це було епічно. Треба кліп робити. Ну, тут таке треба кліпушку не робити. І з першим забойством Локі, і з другим забойством завтра Локі. вже буду робити. Давайте еще. Ну, спідран. Ой, знову куботи фалується. Так. Так. Ну так. Гульня файна. Але, ну, просто треба все ж таки досить непогано мати. Бо я все ж таки люблюся. Так, кого я бачу, Влада бачив. Ой, а що це за квест? Я не бачу такі. А як? А як це робити-то? Ну ось, зроблено, забирайте лати. Торопіш. Вітанки. Шаграэль, хочешь пожертвовать? Щось уже не хочеться жартувати на угол. А що таке? А де? Серійний покайоку працює. Ну що? А, ну, бачу. Ага. І нікого навокал нема. Капець. А що Фоксі стоїть? Хто вона? Фоксі, ти шериф? Що? Так, як там... Ай. Ля пацук! Капець, це просто капець. А що таке? Фоксі, а чому ти його не забила? Так я не знала, що сам це він. пішов за тим вбивцею, сам пішов. Я посуд мила, тому я не бачила, що це він. Ти ж пішла мити його не було. бачила. Взагалі у мене просто екран був зайнятий Гомзик завданням. мене розвів як дитину. Як лоха. Так а что отбылось? Ну просто двоих зарезал, и что? Ну я знайшов тіло Я всіх Локі, зарезав. пішов глядіти, що навокал. Знайшов Гомзика, Гомзик мене зарезав. Поміж стоїть Фоксі. Гомзик я йому кажу, типу, а ти,
А Я він думаю, каже, ні. як Фоксі може бути разом, коли один Амогус? Ладно, поехали. Вітанки. Ку-ку. Так, зараз. У мене неактивна роль. Неактивна. Я просто люблю. Знов у мене прирежеш? Ну, конечно. На Амогус. Комсик виконує квест на Амогус. Угу. Не, Ні, Брись. там Акаю є ще ніякий квест, тут коли не що. вір. Михась. Він не любить жарти. Я, Наприклад. коли є жарти, я від Локі подалі підійду. Чого? Поцелуйся. реально, я пошептав на конкол. Обчхалі. Чекали. Ні, ну щось нас мало. Ну Десь так. мало, да. А які там налаштування стоять? Ну, яно зменшило до одного на одного нейтрала, на одного Амогуса. Ага. Ну, автоматично скалируется. Панель поприпав. Ну Будем так. далі гуляти? чи? Угу. Я навіть не поспел нікого забити. Треба забутися. Я з Канади. Добра, Сереж. Добра. Дякую за волю. Добре погуляли. Так. По тебе. Как мягенько было сидеть. Боже, ну я сустрел только одного гомчика и все. Ага. Що ти? Я ж сказал. Що ти сказав? Витанки с Канады. Не надо. Так, а где Фокси? Вы Фокси забили? Тільки що бувало, але вона пішла туди, куди ти. Була жива. А, все добро. Що таке? Прошукивали тебя. Жива. Походу. Я перевірю. А кто Я у нас еще есть? Гомзик, мені здається просто... Гомзика я бачив несколько разів. А хто голубь? До речі, можемо запустити Якщо що, голосування я зараз. цим. Это прищепка супрать ковиду, как мне не расчихались тут только. Цікава ідея. Викачували його. Нічого не сталося. Но... Ну, все живі, да. Но зато никто не захворел. Ну, толково, да. Я еще в той раз подметил. Я не толково. А хто нажав? Хто нажав? Я. Шагрей, будешь там Шагрей. рупор побольше его. Там же видно. Рупор для того, кто репортить, альбо выкликая сход. Почему? За что, ладно?
Почекай. Так що грає, а ти йти. Я би сам одійшов, щиро кажучи. Сюди! За що взагалі влада? За що? От за що? Хто така? Ти ж подстриг. Свет как был. А? Кто побег? Це був мав. Повтори, будь ласка. Коня протягується. Я бачив, як хтось убігав від Це тіла. був мав. Это был або Влад, або Фоксі, тому що по кольору щось темне було. Такое, але Я не навіть чорне. не бачила Гомзіка. Я бачила, що вони з Владом побігли нижче фонтану, там, де ото грамофон налаштовувати, чай наливати, а я побігла вище. Ну, по кольору. Чи ви бачили труп? Ну, ми пересіклися. З ким пересіклися? З Гомзіком і з тобою. І хто кого забив? І все? Гомзік бігав з Владом. Так, а Да, я бачив Гомзіка. Блін, з вас один мав тільки Канаду, що мені робити? Він не Канада. Ага. Що це зараз відбулося? Альбо самозабойство, не, ну тоді б хуйня б, напевно, скончилася. Ну, я не ведаю, хто він. Я такое уперше бачу. Дивно. Тобок, він комусь сказав. Угу. Я Канада. А в этом ведом Гомзик, але його забили. Я тобі не вірю. Давайте, може Фокс забила? Хто ведав роль Влада? Кому він казав? Ну, нам треба зараз викинути мафу, або ми проіграємо. Ось такі ось. Ну, тоді Фокс. Тому що... А що я? Я кажу, утікав хтось такого бурого темного кольору. Я ось тому думав, поміж Владом або Фоксом. Кому? Я сам Канада, я Але казав об я этом нічого Гомзику. Гомзіка. І Гомзика забили, як знарок. Що робити? Що, будемо голосувати проти Фоксі там? Ну так. Ну, добре. Самострел? Ой, ви молодці, ой, Прикольна тема. молодці, хе-хе-хе-хе-хе. Мені було цікаво, як то працює. Я спробувала. Я Що? того Гомзіка Ти, я тобі задетектив. Фоксі, я ж казав, що я Канада, ти могла мене не застрелити. Я не чула. Зрозумів. Ага. Да, было привет с Канады, да. Смысле, ты в Я этом в этот раунде момент могла на тебе сказать? чихал. Я не чула. Він два рази Гомзік попався, а от Фоксі я не задетектив. Хто не ведає, у Хорошо, Фоксі було, була так. роль Ну асасіну. я лінчувателем був. Я был не мав. Не того- Ведаєте? не на того напал. Мгм. Не танким.
Ну, вот такого. А під бібліотекою знайшов тіло Луки. Ну, меня проще как голосовать за репортера, больше думок нема. Це Шаграель. З якого такого? А де Михась? Куди Михась вилетів? Дивіться, Пошира, вельми я складно, блядь, знайти я дух. бачив Фоксі, точно бачив, вона не встигла би. Ну, і не я, практично. Це Шаграель. З якого? Так. А Гомзик, що? Де був? А я никого не бачу, кроме просто тебе, але давно, в самому початку тільки. Угу. А голосувати? Я натискаю. Ну, як видається. Цікаво, цікаво. Ты реально не натискается, не веду, что. Спасибо. Капець. Пацук. А хто він? Влад. Локі, я криху пожартував, вибач. Пацук. Ну, мене Гомзик забив. Здається, ті... Ага. Влад, ти Сока. пацук. Я не по... А я не до конца зрозумів свою роль спочатку. А я забив Канаду, хотів пожартувати. А Локі все одно пожартував отказ. Зрозуміло. Фоксі, У нас вибач. мало. Реально, я підіграв мафом. Я старався. Пацук. Я буду мстять. Пробачте зараз. Угу. Хвилину. Там не було видно, я думав, то цей Шагри. Ага. Ух, Петеро. Не, Локи, я тебе уже боюсь. Ні. Да я целый детектив. Если ты не, то як до мене біг.
Що? Що таке? Вот что здорово. Ну, капець. Я попався. Здорово. Що таке? Хто думає, чому я вас тут усіх собрав? Скажите, кто ведал это думаю, оповещение? То Влад не ведает это. Ну, знакомитость померла. Ну і на що ти це кажеш? Я бачив Я у Михайля. Влада питав, він мені нічого не відказав. Ну да. Я нічого не казав. Це Ніколи моя не вода. кажіть, що померла знаменитість. Голосуйте за Влада, він Але- то саме, він не чистий. Але він може бути і додому. Я не хочу быть мав. Так ти самоліквідувався, чи що? Так, Капець, я тільки хотів налаштуватися, мене зразу пристрелили. Вот, не я так відкрив. Хіба це саме. Локі, вибач, будь ласка. Бачився, повідомив. Ти так там Ти не прийшов. знакомитись забив, да, Шагрель? Так, так. Хто ще? А я не поверю, что это ты. Ну, Я подумав, Я- що Влад я- детектив. І він так підійшов до мене, сказав ні. Мгм. переконливо, конечно, переконливо. А хто вийшов? Там і Каміхай знову вийшов. Хто? Тих-дих. А, Ну, насамрэч, у мафаў яшчэ куди. Спочатку. Хто з вас мав? Скажіть чесно. Хто з вас мав? Тільки Фоксі нема. Фоксі нема, да? Але, до речі, там- Да, нема кого забити, бо ми всі разом. Тільки Фоксі мав. Я зрозумів, я зрозумів. Не підходьте до мене. Не. А, позерське мовить. Ну, розумію. Алі тебе. Мав. Я А, хочу кікає. зробити Не гарно. розумію. Ну, Міхась пішов, його щось Бач, ти кікає. хочеш нажати на кнопку, яка в тебе є. Вона в тебе є, ти просто. Так, я на ой-ой-ой. І підійка. Ти прошу. А ні. Вживатель. Ага. Я за мафом гонявся. Намагався накликати, ага. Я забив. Кого забили? Можешь натиснуть? Да. Натисни. Це була Фоксі. Кровка. У мене більше нема що сказати. Але, блін, я хотіла грохнути Влада, але Шаграїль взяв і сунувся в мій бік. Ні, це Фоксі. Я знаю, що це Фоксі. Це Фоксі. Все. Хватить мене оце обдурювати. Я знаю. Що? А у сенсі, усі казали за Фоксі. Це як? А чому? А що, Влад Додо? А, ні. Забавно. А як, коли казали за Фоксі, тебе кикнули? Я сам не зрозумів. Він що, Локі?
А я так вообще. Як ви за владу А. проголосували? Фокси лінчувати. Ну так, ви всі ще й не підтвердили. Чекайте, я думав, канадський це треба за себе, типу, тупити. Ні, Дода це треба Дуду. за себе. Я відносно забила Фоксі, Блін. але Я ну, тоді типу, я за зафакапив. можу яшчэ в трубу під'їсти, я стервятником був. Ну, Михась уже не вернется, у яго штось кікае, а у 5 гуляць я хв. Давайте опять опошню. же, Згуляємо і будемо раз. Що, апошню? Вже 2 ночі, ніщо собі. Ну так. Я вже все. А, вже? ну так. Ну, тоді Та тоді нас усім мало, дякую. нас мало. Так, у 5 Може вже награлись. Дякую за гульню. Дякую. Ну, Вельми зай. файно посиділи сьогодні. Дякую, Ні, було Фоксі. круто. Ну, я вже, на жаль, Агітувала. зафакапив. А я казала. Мгм. Я думав, що, типу... Коротше, Тяжко, думав, тяжко було канадський собрати. це за себе. Так, можна яких-небудь прикрас понавибивати. Щось вони, конечно, переробили эту систему. Нічого нема. Дякую, Луки. Ти хочеш ще у щось погуляти? Ні, я шукав вийстя просто. А. Знайшов. Добре, до побачення. Так, круто було. Так. Ну, я хв. У меня, конечно, уже голова разболелась. Я думал, коли скончым раней пайсці, мабуть, кіно паглядзець. Беларускім прыкладам, але я уже не ўпэўнены. Альбом можна ўсё ж таки ўключыць, калі хочацца. Кармілу цукеркі. Ну. Шкидем. 392. Ну, другое место, между іншим. Так, было вельми весело. А мы. Вітаночки, дзякую вялізна за рэйд, вітаночки рэйдерам. Ну, насамрэч, мы толькі што скончылі гуляць у гусяў. Прыгаш, вітаночки, рады бачыць. У нас сёння і маляванкі былі ў гартике. Я думаў зараз, мабыць, запусціць кіно, ну, пакольку рэйд адбыўся, тады, напэўна, трэба запусціць, але, мне тады ў такім выпадку спатрэбіцца, напэўна, перазапусціць стрым. З такой нагоди. Так, зараз я з Дискорду вийду. Так. Як у вас справи? Вы что, погулялися? Ой, отшивки посыпались, все. В окон гуляли. Так, було круто. На маляванках зусім рогатно, конечно, не було. Ой, стільки скріншотиків робили. Так, а я можу навіть зараз і вивести. Ну-кась. Як воно виглядає? Так. Instance. Яно переключає, так, ага. Так, зараз. Спочатку. Так. Бульба Холмса или Бездраника Ватсона. Это
Кашка. Куля. І ой, не, гэта такое сабе было. Аж рыхтуецца да шлюбу. І на гэтым скончылася якось наступна. Плывая вайна гусей. Я не паспеў прачытаць, божухна, яно неяк дзіўна гэта зроблена, што яно хутка гартае. Утка з катанаю маць яе. Мать твоя. Канешне, незручна яно захоўвае. Аць халера. Як бы зрабіць так, каб гіфкі з меншай хуткасцю праграліся? Гімночі щось таке. Ну так. Ну што тады вырашаем? Ідзем адпачываць? Ну просто ўсё гэтыя маляванкі гэта доўга пераглядаць, тым больш што яно надта хутка гартаецца. Просто не паспяваеш прачытаць. Так, пен. Просто калі кіно глядзець, трэба мне тэстрым перазапусціць. Альбо можам пайсці адпачываць. Як вы мяркуеце? Просто каб потым яго выдаліць. Музыку включу. Ага. Ну, вось, Фоксі спаць. Ну, у мяне самога насамрэч галава ўжо разбалелася, бо гульні такія ўсё ж такі нялёгкія. На адной крэатыўнасць, на другое важлівым трэба быць. Ну, я не той, каб уважлівы быў. Ну так. Рэйд прыйшоў. Так, а хто у нас ё? На каго пайсці? Так. Ну, тады штосьці адпачываць, напэўна. Па складзіку нікога няма. Ну, я Вольтман. Быў калісьці ў складзіку. Тады выбачаюся за тое, што рэйд пасля рэйду. Дзякую яшчэ раз, пані Кроў. Стыль на горі. Вбіты Фоксі. Так, ну добра. Файна пасядзелі. Не так доўга, як звычайна, але як кажу, ўсё ж такі гульні такія цяжкавата. Вот, крыху імі. Ось, ну, сёння ўвечары я не ўпэўнены, ці будзе Ксё. Калі не будзе, то пройдзем за Іхангер. І што я там каплінаваў? Foundation у нас яшчэ є. Так, вам усім дзякую. Вельмі было файна. Вечара ўбачымся. Усё, усім дабраноч. Ціхай ночы. Так, вельмі весела. Дзякую вам, што быў разам. Файна. Малюначкі. Было вельмі рогатна. Бо будзе яшчэ момант, як мяне Локі запіў закліпаваць. Ладно, ўсё. Будзе доўга развітвацца, ўжо зараз пойдзе рэйд. І ўсё, всім да вечара. І ўбачымся. Всіх быў рады бачыць.